Вітаємо усіх глядачів і глядачок UA Запоріжжя. Ми знаходимося у місті Мелітополь Запорізької області на фестивалі «З країни в Україну». Це мандрівний фестиваль, який подорожує різними містами України. І цьогоріч у серпні заплановано аж 18 фестивалів у різних містах України. В Запорізькій області їх аж два. Перший відбувся вчора, 9 серпня, у місті Бердянськ. І другий, на якому ми, власне, і знаходимося, у місті Мелітополь. І генеральний інформаційний партнер фестивалю UA «Суспільне мовлення», а партнер фестивалю у місті Мелітополь UA «Запоріжжя». Фестиваль «З країни в Україну» формує нове розуміння української ідентичності, тобто кожен, хто сьогодні прийде на фестиваль, зможе зрозуміти, що ж таке сучасна Україна з усією її різноманітністю національною, із інноваціями, із традиціями. І все це можна буде побачити на різних майданчиках цього фестивалю. Це і фотомайданчик, і кіномайданчик, і літературний, і інновації, і різноманітні ігри, традиційні, нові ігри, багато всього. І все це ми сьогодні будемо показувати вам, щоб у вас повне враження склалося, що ви знаходитеся прямо тут і прямо зараз. Ну, і, власне, вже майже починається фестиваль, 12:00, і прямо зараз стартуватимуть майданчики. І ще поки що небагато тут людей знаходиться, але я думаю, що протягом дня вони підтягнуться і подивляться все, що тут є цікавого. Ну, а ми будемо вам розповідати і спілкуватися з усіма найцікавішими персонажами цього фестивалю. Ну, і особливі наші вітання нашій Facebook-аудиторії, яка дивиться нас зараз наживо на Facebook-сторінках UA Запоріжжя і Українського радіо Запоріжжя. Якщо ви нас дивитесь прямо зараз і знаходитеся у місті Мелітополь, то ви обрали не найкраще місце. Прямуйте прямо зараз до Палацу культури Шевченка, щоб побачити все це, поспілкуватися із майстрами, поговорити із ними, із різними експертами на різних майданчиках, які розкажуть багато всього цікавого. Ну і обов'язково, якщо ви все ж таки знаходитеся у іншому місті, ми спробуємо у вас повне враження скласти, що ви зараз саме тут, у цей спекотний серпневий день. І давайте домовимося, що ви обов'язково будете ставити лайк, коментувати цю трансляцію, поширювати її, щоб її побачило якомога більше глядачів. Ну і якщо ви ще не підписані на сторінки UA Запоріжжя і Українського радіо Запоріжжя, обов'язково прямо зараз зробіть це. Це дуже важливо. У нас багато всього цікавого. Ну, а ми передаємо слово нашій студії, де зараз ведучі Олександр Пашненко і Василина Гав'як спілкуються із організаторами фестивалю «Із країни в Україну». Вітаємо глядачів Суспільного. Ми перебуваємо у Мелітополі, де розпочинається фестиваль «З країни в країну» і де ми будемо висвітлювати найяскравіші локації цього заходу. Тож ви можете до нас приєднуватися, якщо ви знаходитесь в Мелітополі, приходимо до парку Перемоги. Якщо ж ви, на жаль, не доїхали до цього часу, до цього чудового міста, запрошуємо у соцмережу Facebook, шукайте наші сторінки UA Запоріжжя, UA Українське радіо Запоріжжя та дивіться все, що відбувається саме зараз тут. Ну і до нас уже завітав наш перший гість, з яким ми будемо спілкуватися. Це Денис Блушинський, співзасновник фестивалю. Доброго вам дня! Доброго дня! Яскравого сонячного дня! Буду примружуватися до вас. Отож, давайте детальніше розкажіть нам про сьогоднішній захід. Сьогодні свято, велике свято для нас. Ми його називаємо свято ідентичності. Це фестиваль, сенс якого
заховано або розкрито в його назві з країни в Україну. Ми говоримо про те, що у нас є можливість почати мандрівку, дуже таку магічну, неймовірну, із абстрактної країни, де є територія, якісь межі, де є якісь артефакти, які вказують на те, що це територія державна, до конкретної омрійної України, до нашої з вами держави, до нашої з вами країни, яку ми собі мріємо. І різниця між цими двома речами, між абстракцією, дуже конкретною країною, де живуть конкретні люди, насправді надзвичайно велика. Вона криється в понятті, в розумінні ідентичності, того, як ми себе ідентифікуємо як громадяни, як люди, як чоловіки, жінки, як друзі, як співробітники, як бізнесмени, підприємці, як активні учасники нашого життя. І ми впевнені в тому, що в нашій країні базовими проблемами тих речей, які нам потрапляють в око, там поганих доріг, поганої якості політиків, економіки, яка страждає від коливань, базовою основою для всього цього є все ж таки світоглядні речі, які відбуваються з нами, з людьми. Тобто без людей, без переосмислення нашої ролі, нашої активності, нашого усвідомлення того, хто ми є в нашій країні, в нашій діяльності, це просто неможливо зробити. І фестиваль «Країна в Україну», він якраз напрямлений на те, щоб розкрити це через культурну ідентичність, соціальну ідентичність, громадянську ідентичність і власну особистісну ідентичність. Як виникла ідея? Що спонукало вас ось до заснування такого фестивалю? Як і багато наших проєктів, вона виникла з полів. Ми почали щось робити після Майдану. Тоді це були концерти по військових частинах. Ми їздили по країні. Давали концерти військовим, підтримували їх якось в 2014 році, як могли. І пройшов певний час, і там після певної кількості концертів ми побачили реальне ставлення людей, звичайних людей, до військових. І нам розповіли кілька дуже таких страшних історій, розповідали дуже буденно про це, про те, як сім'ю керівника гарнізону військового, де ми давали концерт, кілька разів брали в облогу, будинок не випускали, тому що місцеве населення, містечко, це було в Чугуєві, воно так сприймало армію, що вона може стати, я не знаю, якимось терором по відношенню до населення, там стріляти чи що в них там було в голові. І ми зрозуміли для себе, що армія, яка призвана захищати населення і населення, вони знаходяться в різних світах. Населення повністю знаходиться в рабстві, у пропаганди, у певних штампів, які вони споживають із медіа. І вони починають не просто про це говорити, а діяти на основі цього. І ми зрозуміли, що цим розгубленим людям треба дати альтернативу. Треба трошечки розказати про ту країну, в якій вони живуть. Тому що ми перед тим, як любити щось, маємо про це щось дізнатися. Перед тим, як ставитися позитивно до армії, ми маємо зрозуміти, а яка її функція, що вона взагалі робить. І хто ці хлопці, які там, і як приймаються рішення. І тоді виникла ідея зробити не просто концерти для військових, а зробити щось таке, що може якось по-іншому переформатувати світоглядні рамки населення. І тоді ми повернулися до Києва і придумали такий фестиваль фестивалів, який буде розповідати про унікальність, про красу, про різноманітність України як країни. І саме з цією ідеєю ми поїхали на схід вперше в 2014 році. Зрозуміло, давайте повернемося таки до фестивалю. Розкажіть детальніше про те, що буде представлено, які будуть локації. Так, сьогодні у нас близько двох десятків локацій, десь 16-17 таких діючих, в кожній з них є кілька своїх напрямків. Ну, почнемо з кінця. Ось я дивлюся на сцену, яка монтується, домонтовується. Це буде вечірній концерт. Це як така плюшечка, як такий вишенька на торті. І на вечірньому концерті буде абсолютно різноманітні гурти, і фолк, і рок, і популярна музика, і етно, і електронна музика сучасна.
Це вечірня частина, яка фіналізує всю денну частину, денну програму. І на вечірню частину ми чекаємо багато молоді, ми чекаємо вже тих людей, які люблять там і тусувати, і отримати задоволення від музики. А в день ми плануємо на цій площі буквально вже за скільки? Вже за 50 хвилин починається офіційний початок. Потрошечку локації вже починають працювати. В день це буде таке сімейне свято, на яке ми запрошуємо абсолютно всіх батьків, дідусів, бабусів, синів, доньок, онуків, тому що в цьому святі буде місце для всіх тих людей, які хочуть щось зробити руками і якусь інформацію для себе почути. Це містечко майстрів, де ми будемо розповідати про різноманітні напрямки ремесел і традиційних ремесел, традиційної української культури. Можна буде зробити ветенанку, можна розписати яєчка, можна зробити собі сумку і подивитися, як переносяться узори на сумки. Можна щось сплести, попрацювати з бусинками, з бісером, з деревом, з металом, з тістом. Дуже-дуже багато різних ремесел. І всі ці вироби, які вдасться зробити, можна буде забрати з собою в якості подарунків. Це одна локація. Друга локація – це містечко громадських організацій, в яких ми збираємо там велику кількість громадськості, активних організацій, які щось роблять цікаве, і даємо їм можливість презентувати себе. Третій напрямок – це сучасна Україна, де ми збираємо стартапи, інновації, винаходи різні, квадрокоптери, робототехніку, даємо можливість попрограмувати діткам, знайомимо з українцями, які придумують якісь класні фішки, які полегшують нам життя. І це також велика локація. Окремо велика локація – це охорона здоров'я, там, де ми ознайомлюємо з першими такими побутовими, дуже простими, здається, речами, як правильно чистити зуби, як правильно харчуватися, що таке спорт для особистої безпеки, як ми маємо рухатися. Навчаємо робити там такі певні дії при першій медичній допомозі, навчаємо це всіх людей таким базовим речам. Всі ці локації, які пов'язані з інтерактивною взаємодією, вони побудовані так, що ми наче звертаємося до минулого, до теперішнього і до майбутнього. Ідентифікація через минуле, через культуру, традиції і те, ким ми були ці сотні, тисячі років, як українці, і як ми себе набрали, як нація своєї аутентичності. І ідентифікація і себе через теперішнє, через історію успіху громадських організацій, через конкретні портрети людей, які вже тут і зараз роблять щось. І ідентифікація в майбутнє, через винаходи, стартапи, інновації, те, що ми робимо для того, щоб наша Україна була такою, як ми мріємо. Тож ми так зрозуміли, локацій буде дуже багато. Дякуємо вам, що ви нам про це розповіли, проанонсували наш спільний захід, на якому всі перебуваємо. Ну і ми будемо далі продовжувати висвітлювати захід з різних ракурсів, тому дивіться. Вітаю! Ми з оператором зараз перебуваємо на локації, яка називається «Містечко громадських організацій». Тут це? Представлені товариства різноманітних національних меншин, я різних національностей. Чую. Вони скажіть, демонструють особливості так, своєї добре. Культури, скажіть, Олі, різні культурні надбання. І от позаду мене зараз знаходиться палатка Народного аматорського товариства майстрів декоративно-прикладного мистецтва «Надія». Добре, так, і так, поруч так, зі мною голова цього товариства – Надія Михайлівна Денисюк. Надія Михайлівна, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, коли виникло ваше товариство? Спасибо. Ви сказали? Я спершу хочу сказати, що сьогодні проводиться всеукраїнський фестиваль «Країна в Україні», де ми представляємо Народне аматорське товариство майстрів декоративно-прикладного мистецтва «Надія».
і я його голова з 2000 року. У 2000 році я зібрала таких майстрів, десь був чоловік 25, і ми до цього часу працюємо всі разом. Ми знані по всій Україні, а я також знала і за кордоном. Мене запрошували в Велику Британію на Днях України в Великій Британії в 2013 році, а також запрошували ще на Швейцарію. Але я не змогла поїхати, бо в цей час у мене помер чоловік. І зараз ми знані люди, і багато теми були в Україні з колективом. Тобто популяризуєте українську культуру, а розкажіть, будь ласка, детальніше, чим саме ви займаєтеся? Тобто сьогодні ви представляєте... В колективі майстри, які займаються українською культурою, вишивка, в'язання, різьба по дереву. Тоді у нас ще є така майстриня, яка з кісточок плодів робить біжутерію, але її сьогодні немає, вона прихворіла. От так що ми дуже знані. А от у вас в руках дуже цікава якась вишивка, розкажіть, будь ласка, детальніше. Показати. Це називається доріжка, або в мене в Києві, я була при музеї Гончара, і чоловік підійшов і каже жінці, купи, а вона не хотіла. Але він каже, та це ж підголовник на диван. Представте собі, на дивані кладеться, ви його можете в будь-який час зняти. А розкажіть, будь ласка, з чого виготовлено, з якої тканини? Це в мене не один клаптик тканини ніколи не пропаде. Якщо ви підійдете, познімаєте, то в мене серветочки робляться. Оце був такий кусочок льону. Я намалювала і ручною це вишила таку роботу. Тобто натуральна така тканина, льон, дуже, дуже гарна вишивка. А розкажіть, що це за вишивка? Це вишивка гладь, обикновенна гладь, навіть не художня. Але я працюю з 98-го року і з дітьми вимічуюсь багато, дуже на жаль. Ой, ну ми вам дякуємо. Будь ласка, повертайтеся до майстрів. Зараз ми роздивимося детальніше ваші роботи. Дякую. Зараз оператор переведе камеру. Угу. Ми ще хочемо поговорити з представниками гри Memory Game Музейна. Та-та-та-та, ми хочемо о 13:20 з ними поговорити. Готові. Поруч зі мною уже представник іншого товариства. Добрден, правильно? Так болгарською буде доброго дня. Вітаю вас. Будь ласка, назвіться і представте своє товариство. Я являюсь старейшиною болгарського общества Балкани, города Мелітополя. В Мелітополі... Як вас звуть, скажіть? Ілля Петрович Балів. В Мелітополі це общество самое большое. Наверное, не зря, потому что все-таки по численности Мелитополе больше 100 национальностей, 102, может быть. Но третье по численности – это болгары. Угу. Я этим горжусь. Угу. Расскажите, когда выникло ваше товариство? Что вы сказали? Когда выникло ваше товариство? Наше товариство образовалось 25 лет назад. Дело в том, что первые поменялись. Председатели. Вторые тоже. А сейчас во главе общества стоит очень грамотная, очень, понимаете, трудолюбивая и истинная болгарка. Угу. Тобто более... трудолюбивість – це така риса болгарська, правильно? А ви, наверное, все-таки угадали, понимаете, що таке. Почему в Таврию, это во времена России, в Таврию приглашали болгары из Бессарабии? Да потому что они хотели эти земли поднять, понимаете? И они зацвели эти земли, сады, все абсолютно ну, зацвело. Активно працює ваше товариство. Розкажіть, будь ласка, чим саме ви займаєтеся? Лично я? Ну, ваше товариство і ви, зокрема. Общество наше, у нього несколько там направлений. Исторический клуб, понимаете? Я сейчас очень много, я ошибаюсь.
наверное, назвать. Но дело в том, что общество организовало школу именно под руководством этого председателя Арины Николаевны Митева и зампредседателя Валентины Алексеевны. Організували школу. Сейчас в этой школе более 200 учеников. Це школа загальноосвітня, так? Для... Совершенно правильно, на болгарском языке. Угу. А вот именно они здесь до высшего образования заканчивают. И здесь их комиссия принимает, они едут в Болгарию, уже приняты, чтобы детей туда-сюда не гонять. Здесь принимают и там уже учатся. Цікаво. Ну і сьогодні ви ще костюми, так, свої представляєте, свої традиції на своїй локації? Я, ви, мабуть, звернули увагу, там жінські костюми, а я вирішив мужський костюм одягти, там дівчатки. От, чому? Я дуже горжусь своєю національністю. Це йде дуже здалека. Не хочу якісь обіжати, але історією і історичними ученими доказано, що перше государство на планеті Болгарія – це 6 век. Представляєте? Первый отец Болгарии – это был хан Кубрат. Да, зрозуміло. Я вам дуже дякую, це дуже цікава історія. Будемо цікавитися далі, підходити і роздивлятися різноманітні товариства. Чим я займаюся? Ще раз вітаємо тих, хто до нас, можливо, приєднався, всіх глядачів Суспільного, хто з нами. Нагадуємо, що ми знаходимося на фестивалі країни в країну, який відбувається зараз у Мелітополі. На цьому фестивалі діє 17 локацій, і до нашої виїзної студії завітала представниця фінансово-економічної гри, вірніше, менеджерка локації «Інтелектуальні ігри» Лариса Петрова, яка нам розповість про фінансово-економічну гру «Життєвий капітал». Дякую вас, вітаю. Доброго вас дня. Тож місці. Розкажіть, що це за гра така? Приємно бути у вашому місті. Дивіться, соціально-економічний симулятор з управління ресурсами – це українська розробка команди Харківської команди, діловий клуб «Партнер». Це громадська організація. В неї входить дуже багато людей – це економісти, бізнесмени, підприємці, які довго вивчали, як правильно подати безпосередньо фінансову грамотність нашу по українському менталітету. Тому що є, як ви вже знаєте, багато різних ігор, такі як «Монополія», там є «Ключ до багатства» і інші, які використовують і дуже часто діти грають. Але наша команда, вона прийняла рішення, щоб ця гра стала таким аналогом справжнього життя українського, яка підходить під наш менталітет. Основа гри – це Роберт Кіосакі. Краще, чим він, не сказав ніхто, і придумувати велосипед немає сил. Але щоб використати, вона так і називається – соціально-економічний симулятор з управління ресурсами. Тому що в нас гроші – це не один інструмент, який використовують люди в нашому житті. А щоб це було все використано, воно можна погратися через цю гру. Гра триває, повноцінна гра триває у наших бізнес-клубах. Ми наразі запустили уже більше 70 клубів фінансової грамотності по Україні. Планку підняли зараз 1500 клубів. Тому що до команди долучаються фахівці економічних спеціальностей, викладачі, які бачать розуміння, що в нас недостатньо фінансової грамотності в Україні. На жаль, Україна посідає дуже низьке місце, навіть і Польща, десь вона там внизу. Тому що ми не розуміємо, люди не ведуть сімейний бюджет. Коли нам... Я сама вивчала фінансову освіту, і ви розумієте, да, викладачі по вузі це прочитали, завчили і все. Через гру, граючи, ми використовуємо всі елементи. Коли ми з студентами граємо в гру, з дітьми, вони кажуть, так економіка, вона не скучена, так дуже класно, і можна це спробувати. Під час гри можна побувати підприємцем, бо дуже часто ми знаємо, людина хоче стати підприємцем, вона не знає, які ресурси використати, знань є, десь щось почитала, десь когось почула, відкривається бізнес якийсь, і через півроку він закриває. І багато негативних таких є висновків. Щоб це не трапилось, можна сісти за ігровий стіл, пограти 4 години. Відбуваються всі ситуації. Можна придбати житло, нерухомість, цінні папери, все, що в нас задіяно. Це під час гри людина себе спробує. Вона витратить 4 години, але вона зможе собі пройти оці всі елементи, і воно не, ну, не буде висновку втрати якихось коштів, наприклад. І можна наступити, щоб потім на граблі, да, які в реальному житті. Тут можна з цим висновком подивитися, ця ситуація була, як я на неї відреагував. Ми дуже звертаємо увагу на те, що картка така є, давайте її можна показати, так буде зручніше. Щоб це було не просто на словах. Зараз так, я її відкрию.
Слухайте, ну ви сказали, що так вона справді схожа на гру таку як Монополія. То схожа. Чим саме вона? Чим відрізняється? Дивіться, чим відрізняється? В Монополії, якщо ми звернемо в великому бізнесі, да, в нас будь-яким чином поберуть конкурента. Оце Монополія. Там я йду, після мене вижжене поле, і я йду до своєї цілі. Наша гра, навпаки, це на партнерство, тому що модель «я сам» зараз не працює, тільки партнерські угоди, тільки моя командна робота, це може винести якийсь результат. Тому ми за партнерство. Дітей ми вчимо на цьому полі спілкуватися, тому що зараз всі багато в гаджетах, в телефонах, в якихось незрозумілих ситуаціях діти там. Тут вони спілкуються, вони рахують, вони повторюють математику, які відсотки, як все може бути. І це все можна програти на цьому полі. Можна дійти до своєї мрії. Тут народжуються діти, тут є бізнес, інвестиції, витрати і будь-які ситуації. Ви сказали, що це гра-симулятор. Так, ми використовуємо. Власне симулюємо. Дивіться, це такий елемент, який можна програти, не витрачаючи в реальному житті. Ми моделюємо ситуацію будь-яку на полі, і це відбувається в реальній ситуації. Людина спробує, як би я себе повела, якби сталася ось така подія, ось така. Тут у нас є і ринок цінних паперів. Він у нас в Україні не дуже такий задіяний, він є, але ми його знайомимо. Ми розміщуємо, навчаємо людей, як правильно розмістити депозит. Є кредити, але вони не всі погані, вони і добрі, і ми розбираємося. За оці 4 години є такий курс, а потім додатково вже надаємо консультації по бажанню учасника, як далі рухатись, створити сімейний бюджет. З 12 років, з 12 років і до схочу. Ця модель у нас така для будь-якої людини, для дітей ми граємо, для пересічних громадян і для підприємців. Нагадуємо, так, що ми на фестивалі «З країни в країну» і спілкуємося із Ларисою Петровою, менеджеркою локації «Інтелектуальні ігри», саме про гру «Життєвий капітал». «Життєвий капітал». На локації сьогодні в нас буде майстер-клас, який можна відвідати, спробувати пограти. Він буде 1.5 години, можна долучитися. В Мелітополі ми дуже приємно. Є клуб фінансової грамотності, його очолює Лілія Назаренко. Це 8-ма загальноосвітня школа. Туди можна приєднатися. Там уже підлітки грають і вони вже вміють. У них такий започаткований клуб фінансової грамотності. Тому ми дуже щасливі і вона разом присутня тут. Якщо пройдете, можливо, до нас на локацію, ви з нею познайомитесь. Добре, ми вам дякуємо, мусимо з вами прощатися. Ну і нагадуємо, що телеканал UA «Суспільне» є інформаційним партнером фестивалю «З країни в країну», і ми продовжуємо висвітлювати заходи, які тут відбуваються. Ну а ми продовжуємо. Нагадую, ми знаходимося у місті Мелітополь Запорізької області на фестивалі «З країни в Україну». Це мандрівний фестиваль, який мандрує різними містами України. Зараз у Мелітополі дуже багато всього цікавого відбувається одночасно. Ну а ми знайомимо вас із людьми, які створюють цей фестиваль. І зараз поспілкуємося із Андрієм Веселовим, організатором дискусійного клубу «Time to Speak». Доброго дня, Андрію. Доброго дня. Ну, расскажіть трохи про формат, що таке Time to Speak. Ну, это формат, созданный молодежным парламентом Мелитополя с целью создать площадку, где молодежь может свободно обсудить волнующие их проблемы и, так сказать, услышать позицию из первых уст. Вот, это цель этого формата. Скажіть, от деякі локації переїжджають із міста в місто, ваша локація суто мелітопольська? Так, да, наша локація чисто мелітопольська. Як ті, хто хочуть взяти участь у цій локації, дізнаються, що треба от прийти до вас там, саме там певний час? Адже, наскільки я зрозумів, це не тільки на фестивалі, цей формат має якусь вже традицію у Мелітополі. Да, на самом деле есть такое. Мы постим анонс в соцсетях, плюс у нас есть переписка в Телеграме, где участники формата могут общаться между собой и договариваться о следующих мероприятиях. Тобто якісь певні люди, які вже давно до вас ходять, вони сьогодні прийдуть знову? Да, конечно. І розкажіть, як це відбувається, що це таке? Ну, в первую очередь, это не лекция, не тренинг, это такой свободный разговорный формат, где каждый может прийти и высказать свою мысль, и мы обычно общаемся на определенную тему. Прошлое наше мероприятие было на тему проблемы и потребности, которые беспокоят молодежь прямо сейчас.
Вот. А это мероприятие у нас на тему интеркультурность и дискриминация. И как мы обычно работаем, мы сначала слегка обсуждаем тему все вместе, потом делимся на группы и стараемся прийти к каким-то выводам того, как мы могли бы улучшить ситуацию на эту тему в городе. И потом эти идеи, эти инициативы переходят в молодежный парламент, и мы уже в молодежном парламенте над этим работаем. А скажіть, за висновками, які вже були на попередніх зустрічах, вже щось зроблено у місті? Пока нет, это очень молодой формат. Последнее мероприятие было около 2 или 3 недель назад, и молодежный парламент основан вот буквально этой весной. Поэтому мы еще не успели ничего реализовать, но мы работаем над этим. И, думаю, в дальнейшем будут какие-то проекты, уже основанные на идеях, появившихся на Time to Speak. Скажіть, з країни в Україну, як вийшло, що ви саме тут представляєте свій майданчик? Вас запросили, чи ви самі звернулися? Ну, я лично не обращался, это сделали мои, так сказать, коллеги по парламенту, они сказали, вот давай проведем на Украину, с країни в Україну локацию Time to Speak. Я сказав, ну чому б і ні, і от ми тут проводимо її. Добре, давайте спробуємо у форматі вашого клубу хвилинку поспілкуватися. Задавайте тему. Задаємо тему, ну, мабуть, поговоримо про дискримінацію. Добре, починайте, як це у вас відбувається? Ну, як це у нас відбувається? Ми всі збираємося, обычно це приблизно 20 чоловік. Ну, я представляюсь, рассказываю, в каком формате мы это будем делать. Ну, с темой дискриминации у нас сейчас по плану мы поставим правила, потому что дискриминация очень тонкая тема, и можно очень легко друг друга задеть. Поэтому мы составим список правил, которых будем придерживаться, которые всех согласятся. И дальше мы будем работать, в каком формате. Мы пообщаемся сначала все вместе, обсудим, типа, что кто думает, потом разделимся на группы и выделим самые большие проблемы. Добре, ну ви ж вже спланували, як би ви почали? Ну, як би я почав? Ну, у мене завжди це дискримінація, це, як це називається, імпровізація повніша, то есть. Ну, я б представився, що от я такий, це молодіжний парламент, і далі я б розказав, що от є у нас така тема дискримінація, давайте її обсудимо, що хто по цьому поводу думає. І желаючі б сказали, що вони думають по поводу дискримінації, я думаю, в первую очередь, кто-то бы сказал, что эта тема переоценена, кто-то бы сказал, что это очень важно. Ну, такой формат. Дуже добре, дякую вам, Андрію, успіху вам з вашою локацією Time to Speak. Ну, а я передаю слово моїм колегам, і зараз буде ще дещо цікаве. А ми зараз перемістилися у локацію під назвою «Містечко народних майстрів». Тут відбуваються різноманітні майстер-класи. От поруч зі мною майстриня пані Інна зараз проводить майстер-клас із такого давнього мистецтва «Вибіка». Правильно я назвала? Правильно. Пані Інно, будь ласка, розкажіть, звідки взагалі пішло це мистецтво, про його особливості? Воно, в принципі, може варіанти назви мати, але основна назва, за якою його знають, це вибійка. Вибійка – це мистецтво прикрашання тканин, відноситься, в принципі, саме до тканини в основному. І спочатку вони прикрашалися одяг, а потім уже трішки пізніше почали прикрашати і вжиткові речі. Вибійка, перша згадка на території України про вибійку, те, що збереглася вибійка, вона відноситься десь до 10-11 століття, знайдена на Чернігівщині. А новий всплеск такої популярності вибійки був міжвоєнний, післявоєнний період, коли у людей не вистачало ні часу і не було чим прикрашати там іншими видами, тим самою вишивкою і так далі, то популярною стає вибійка. А наразі існують майстри, які займаються професійно вибійкою, створюються цілі картини за допомогою таких нехитрих трафаретів. Тобто вибійка – це прикрашання тканини за допомогою трафаретів. А вирізаються з дерева трафаретики, на які потім наноситься шар фарби. І за допомогою таких молоточків невеликих, легеньких досить, прибивається до тканини, на тканині лишається візерунок. Вона цікава тим, що за допомогою одних і тих же трафаретиків можна зробити зовсім різні навіть картини.
Тобто попередньо потрібно підготуватися і зробити ось такі трафарети власноруч, правильно? Чи можна їх десь взяти? Ні, це трафаретики у нас зараз займаються кілька майстрів, різьблярів. Вони взагалі, різьблярі по дереву, вони займалися виготовленням таких трафаретиків. Ті, що різали по дереву, ті і трафаретики виготовляли. Наразі у нас навіть в інтернет-магазинах можна знайти такі, або в магазинах для рукоділля можна теж знайти такі трафаретики, якими можна потім скористатися навіть вдома. Зрозуміло. Ну, ми, власне, встигли на початок майстер-класу. Зараз от учасники вже підготували матеріали. Пані Інна їм роздала ось такі сумочки. І в нас також є. Далі, що нам потрібно ще? Далі ми беремо валики. У нас вал на папері. На картоні у нас нанесені олійні фарби, бо вибійка робиться олійними фарбами. Ми акуратно беремо, накатуємо на трафаретик, беремо трафаретик, який нам сподобався, накатуємо фарбу, тільки кладемо попередньо трафаретик на листочок, щоб не замащувати нам стола. Наносимо просто і можемо вибивати, я покажу на папері, потім кожен зробить у себе на торбі. Кладемо і легенько постукуємо. Сильно стукати не можна, тому що розбивається форма. Вертикально піднімаємо і у нас виходить відбиток на тканині. Сова, так. На тканині воно виходить краще, ніж на папері на гладенькому. Але виходить, наприклад, з такої фігурки така сова. Угу. Зрозуміло. А скажіть, потім треба чекати, щоб висох перший малюнок, наносити інший, чи чекати не треба? Одразу просто наносимо? Ні, чекати не треба, але тут немає накладки різних кольорів. Якщо є накладка різних кольорів один на другий, то треба чекати, поки висохне попередній шар фарби. Угу. А олійна фарба на тканині сохне довго. Угу. Ну, дуже цікаво, давайте покажемо глядачам, самі зараз спробуємо. Дівчатка, і ще одне, повертати назад валик, якого кольору повертаємо назад на папір, і в принципі все так. Та? А якщо ви хочете іншого кольору, ніж є на фігурці, то спочатку ми стираємо фарбу, а потім наносимо інший колір. У мене є серветки, краще мені повертаєте, тому що я вже знаю, коли воно стерлося, коли ще ні. Просто це буде швидше і якісніше. Так, чекайте, червоно і там. Я червоно ще не встигла нанести. У мене книжки кольори вже нанесені свіжі. І просто так рисувати. Зараз, дивіться, треба, щоб рівномірно наносилася фарба на валику, була рівномірна фарба, тоді вона буде рівномірно наноситися і на фігурку. Можна там покласти сюди. Наносимо фарбу легенько, ми не натискаємо. Так. Бо від цього більше фарби не стане. А якщо наносити легенько кілька разів прогорнути по фігурці, то навпаки буде якраз гарний шар фарби. Дівчатка, так, говоримо, який вам шар фарб, яка вам фарба потрібна, я даю фарбу. Так. Так. Тепер беремо молоко. Притримуємо до однієї сторони і не сильно стукаємо. По всій поверхні, щоб вона вдавилася по всій поверхні. На животик і на хвіст. Всі, хто тільки долучився до Суспільного мовника, хочеться нагадати, що ми саме зараз в Мелітополі, де освічуємося у коханні цьому чудовому місту, оскільки саме тут відбувається фестиваль «З країни в Україну». І Суспільний мовник є генеральним інформаційним партнером. Так, доброго дня усім. І на цьому заході ми будемо впродовж 3 годин спілкуватися з представниками різних локацій, представлених на фестивалі. І саме зараз вітаємо нашого гостя Олега Гончаренка, волонтера-митця, члена Мелітопольської просвіти, члена Національної спілки письменників України і ще багатьох просто іпостасів. Доброго дня вам! Доброго. Будемо говорити з вами про локацію, відкриту бібліотеку, а саме про
вашу живу бібліотеку, де в ролі живої книги виступите саме ви. Тому давайте розпочнемо взагалі зі знайомства з вами і поговоримо про те, як стільки різних іпостасів ви можете поєднувати. Ну, по-перше, хотіла сказати, що я вперше в такій ролі, да, там, живої книжки. І, до речі, ще в неї не був, тому також трошки це для мене загадка. Але я буду намагатися все-таки виправдати надії тих людей, які прийдуть. А щодо до тих ролей, які у мене до того були, там письменник, точніше прозаїк, поет, якось себе окремішно визначаєш, як самовизначення. Я й досі поетом, хоча я розумію, що написав дуже багато прози, публіцистики. От. Але власне досі так і відчуваю поетом. Якщо людина поет, то її вистачає на все, вона у всьому поет. І це не тому, що вона геніальна, а тому, що просто поезія привчає душу працювати постійно. І якщо ти до цього звикаєш, то тоді, ну, часом, можливо, не вистачає на життя все, а на творчість вже там і останнє. Ну, є те, що є. А ще хочу сказати, що я ж не сам, якби не люди там, то це, ну, просто нереально перемогти. Ну, будь-якій справі. Поряд зі мною дуже багато хороших друзів, які будь-де. Якщо це волонтери, то волонтери. Якщо це письменники, то це письменники, журналісти. У нас дуже хороша організація, міжрайонна організація, спілки журналістів. А там ще дві академії, наша, румунська, а там ще асоціація українських письменників. Тобто на кожному якомусь етапі, на кожному кроці життя у тебе завжди, я завжди відчуваю за собою якусь підтримку. Тому, ну, легше, звичайно. Хоча я не кажу, що служба в мене. Ні. Якщо ти письменник, тоді стається і тобі, і ще, мабуть, ближче твоїм ближнім, точніше більше твоїм ближнім, особливо, звичайно, дружині, особливо, звичайно, дітям. Інколи хочеться просто вибачитися. Але, ну, якщо не ми, то хто? Тобто з усіх ваших статусів найголовніший статус все-таки першочергово ви письменник. І навіть, ну, якщо вибирати і жанр письма, я поет. А вже то все, ну, я не скажу, що дотичний, не скажу, що другорядно, але все-таки поет це найперше. Про що ви пишете? Яка тематика? Тематика, ну, найперше, це Україна. Кажуть, що я громадянський поет. Колись я просто мене вже довели тим, і я зібрав усю любовну лірику і все на світі. І видав дві книги хороших, «Моя любов» там. І ще одну, тобто про все пишу. Просто, ну, дійсно, філософська тематика, очевидно, вона трошки переважує все те, що пишеться до. Я, ну, склад такий розуму філософський, нічого не зробив. Давайте все-таки поговоримо більше про те, що буде відбуватися саме на цьому фестивалі, про живу книгу. Я не знаю, як це, я не була на подібному заході, і хочеться дізнатися, як це у вас буде відбуватися, про що будете розповідати, про що буде книга. Ви знаєте, задумана була взагалі-то спершу, коли ми розмовляли. Мені дуже хотілося показати от саме інтеркультурну свою роботу, перекладацьку роботу, те, що зроблено за ці роки, і, в принципі, свою перекладацьку роботу я завжди якби відсував, ну, туди в тил. Чому? Бо навіть в автобіографіях, які там в довідники і скрізь, ну, якби вимагаються, ну, там в порядках, не вистачає місця на неї. І вона якби постійно не освітлена, а між тим дуже багато, скажімо, і кожного року робиться. І принаймні половина, якщо ви дивилися в Вікіпедії, да, то ви бачили.
половина премії, там то німецькі премії, то румунські, то казахські, білоруські премії, є премії Сполучених Штатів Америки. Дуже дорогі для мене молдавські і казахські, бо мама в мене молдаванка, народився я в Казахстані, хоча я партий українець. От, але отак є. Я розумію, що я мушу працювати ще на ті два народи, бо ну, я колись сказав, що я українець з душею маминих молдавських кодрів і з очима повними казахського неба, бо ну, це небо, яке я вперше побачив. От я тому так багато працюю, але це не говорить про те, що я замикаюсь на тому. Ну, 10-40 мов перекладав. Нещодавно тільки от вийшло два романи перекладені. Канадського письменника Михайла Блехмана переклав. І разом з друзями, членами академії Сергієм Дзюбою і Ярославом Савченим переклали ми і казахського Ролана Сен-Сенбаєва. Це взагалі класик і казахської літератури. От про це хотілося поговорити, але я бачу, що зараз там уже трошечки змінюється все це. І це то переходить такий круглий стіл або за душевну розмову. Як це вийде, я дуже надіюся, що все-таки воно вийде і так, як вони хочуть. Я бачу, що там, якщо начебто планувалося спочатку, що це одноосібно там з Олегом Гончаренко, то слава Богу, там приєднуються друзі із Херсона, приїхали письменники і так далі. Мені трошки легше і мені не так буде сумно. А головне, що десь чимось воно буде, як ти казав, сочкинути. Бо стомлююся постійно говорити і починаєш вже, я вибачаю, за слен. Але інколи це так доречно пургумисти. От дуже часто я бачу, що це відбувається, що люди відповідають не за питанням, аби просто зайняти. Ну, я, щоб ми не повторювалися, то все-таки давайте ми закінчимо на тому, якщо є питання, я відповім. Ви є лауреатом багатьох премій. Я вам чесно скажу, я про вас 21 читала. Премія, це поки що, так. Да. Отож, розкажіть, якою найбільше пишаєтесь? Якою? Ви знаєте, от мені кажуть, коли пишеш автобіографію, ви називайте основні. А яка не основна? Яка не далася кров'ю плоту? Ви знаєте, у мене немає блату. Я все життя попрацював робітником на заводі, в виварному цеху. Я писав без всякого блату, я видавав книги без всякого блату. Спілку письменників також я проходив без всякого блату. Ми чесно йшли, у нас нема зерна неправду за собою. Тому усі ті премії, які в мене є, вони чесно просто подавалися і на основі творів. Вони є. Тому казати, як це просто сказати, а кого ти більше любиш, дочку чи сина, і когось дітей, ну це нереально, ну це неправильно. Я думаю, що для мене вони всі основні, всі дорогі. Є премії, які зараз даються, ну начебто не на часі, а ну, скажімо, найперша премія, обласна премія Запорізького комсомолу. Ну, тоді не було інших. І це останній рік, коли її давали за першу мою книгу. Як від неї відмовлятися? Казати, що вона ні, вона не фарт і вона мені не подобається. Я думаю, що це неправильно. Ні. Я завжди їй вказую. Я нічого не від чого не відмовляюся, як не відмовляюся від молдавської крові і від цього Казахстану, де народився. Так не відмовляюсь від жодної премії. Ну нехай, так, да, я розумію, є премії грошові, є премії престижу, да? Є премія, скажімо, як церковна премія. Це може бути грамота церковна і ікона. Це не премія, від неї відмовитись. Звісно. Ми вам дуже дякуємо, що ви до нас прийшли, з нами поговорили. Дякуємо вам за таку бесіду. Нагадуємо, що ми спілкувалися з Олегом Гончаренком. В першу чергу поетом, і далі будемо висвітлювати інші локації заходу.
Ну, а ми вітаємо всіх, хто нещодавно доєднався до нашої прямої трансляції на Фейсбуці. Нагадуємо, ставте нам лайки, коментуйте обов'язково, діліться, поширюйте це відео, цю трансляцію, щоб якомога більше людей її побачили. Нагадую, ми знаходимося у місті Мелітополь Запорізької області на фестивалі, мандрівному фестивалі «З країни в Україну». І продовжуємо знайомитися із людьми, які створюють цей фестиваль. І зараз я познайомлю вас із Андрієм Кириченко, поетом, членом Національної спілки письменників. Доброго дня, пане Андрію. Доброго дня, шановні глядачі. Дійсно приємно вітати вас із міста Мелітополя. В рамках фестивалю я вже представився, звати мене Андрій Кириченко. На цьому фестивалі я працюю на локації «Відкрита бібліотека», де ми зустрічаємось із місцевими читачами, із працівниками бібліотек. Відповідно, презентуємо літературу свою, презентуємо, передаємо безкоштовно до бібліотек та до мешканців, які підходять і цікавляться нашими локаціями, літературу. Ну, насправді, дуже важливо в сучасний період саме українське друковане слово донести до читачів. І в рамках фестивалю ми маємо таку можливість. Скажіть, Андрію, це ваша перша співпраця із фестивалем «З країни в Україну» чи ні? З фестивалем «З країни в Україну» я познайомився у минулому році і в рамках цього проєкту відвідав 9 міст Донеччини та Луганщини. Це була і Авдіївка, і Дружківка, і Щастя, і Терецьк, і Вугледар. Тобто фестиваль працює по маленьким містам України з метою того, щоб кожен мешканець, який побачив, почув і був присутній, усвідомив, що Україна єдина, Україна пам'ятає про всі свої міста, про всіх своїх людей. І неважливо, де ти живеш, в Берегові чи в Щасті, все одно ти є українцем і все одно тебе пам'ятають, про тебе дбають, і колись свято буде і на вашій вулиці. Скажіть, а от ви як вже досвідчений учасник фестивалю, як можете оцінити відвідувачі фестивалю, жителі українських міст, цікавляться українською літературою, багато попиту саме на вашій локації? Мушу сказати, що хотілося б, звісно, щоб більше. Багато хто підходить, стикнувся, ну, зокрема, ми це бачили і на декількох книжкових форумах, на які я залучався, ну, так і в рамках фестивалю, навіть тут люди підходять, дивляться, гортають, кажуть, от непогано, ну, от якщо б була написана по-русски. Тобто у людей є якась, ну, щось їм заважає відчути себе українцями на 100%. І, наприклад, зараз у нас на локації є 4 письменника із потрясаючими прозовими речами, новими романами представлені. Є наукова література, ну і я як єдиний поет теж представляю свою, презентую свою нову збірочку «Гільзи у кишені». Ви, окрім того, що ви поет, ви ще й професійний військовий, і з цим пов'язана ваша творчість, так? Насправді творчість, ну, пов'язана опосередковано, бо писати я почав досить давно, але те, що я приймав участь у війні на Сході, воно дає знаки і накладає свій відбиток, звичайно, і на творчість теж. Ну і давайте для тих, хто сьогодні відвідати ваш майданчик не зможе, тих, хто нас дивиться сьогодні, один із своїх віршів. Розкажете? Добре. Я хочу зачитати вірш із своєї нової збірки «Гільзи у кишені». Вірш називається «Дай руку, друже». І на мій погляд, взагалі цей вірш написаний, присвячений саме людям, які організували і приймали участь у фестивалі. Він написаний після моєї участі у минулорічному фестивалі. Так що, я думаю, це буде як квінтесенція, як збірка всього цього духу фестивального. Дай руку, друже,
сила у єднанні. Хай проти ночі світло не згаса, бо якщо вже обрали небеса, зректися дару спроби будуть марні. Дай руку, друже, в темні ці часи лише разом розпалимо багаття. І ті жарини, що не встиг узять я, ти підхопи і далі понеси. Дай руку, друже, ти вже не один. Твій шлях продовжать і підхоплять пісню, і нашу славу невмирущу, грізну, не втопчить ворог в степовий полин. Дай руку, друже, нам своє робить. Залишить дітям землю, правду, мову, аби по світу не шукати знову своє коріння серед пустоцвіть. Дай руку, друже, і мою тримай, бо загребуть, розтягнуть поодинці, а будуть то манкурти чи ординці, байдуже, бо життю настане край. Дай руку, друже, просто руку дай. Дуже дякую вам, Андрію. І скажіть, от ви подорожуєте з фестивалем, щоденно він переїжджає з міста до міста. І як ви витримуєте такий ритм? Ну, взагалі, команда і стосунки всередині команди дуже допомагають тому, що навіть десь якісь незначні такі ганджі, як кажуть, вони нівелюються загальним фестивальним духом, піднесенням і командною роботою. Тобто, якщо десь в когось щось не помагається, не лагодиться, підійдемо, допоможемо і відпрацюємо так, як потрібно. Дуже дякую. Я нагадую, це був поет Андрій Кириченко, учасник фестивалю «З країни в Україну» у місті Мелітополь. Ну, а я передаю слово моїм колегам, і вони познайомлять вас із кимось ще. А ми гуляємо містечком майстрів, і це територія фестивалю, на якій проводяться різноманітні майстер-класи. От зупинилися біля такого цікавого майстер-класу із виготовлення воскової свічки. Майстриня пані Аліса Шрамко проводить цей майстер-клас. Як бачимо, і маленькі учасники, і дорослою учасницею буду я. Тож нам для свічки знадобляться спеціальні пластини воскові, бісер, різні стрічки, прикраси. Зараз у пані Аліси дізнаємося детальніше. Доброго дня, рада вас бачити. Насправді свічки робилися вже декілька тисяч років для того, щоб освітлювати приміщення. Це їх основна функція. До того, як винайшли штучні види воску, які є дешевшими, парафін, стеарін та інші відомі нам види воску, використовували справжній бджолиний віск. І для цього, щоб зробити із бджолиного воску свічку, використовували такі способи, як відливання у форми, сукання свічок, коли свічечка проліплювалася, скатувалася вручну із м'якого воску, і обмокування у рідкий віск. Але все це потребує спеціального інвентарю і потребує розігрівання воску. Якщо ми хочемо навчити дітей маленьких робити свічки, і в польових умовах, як ми зараз на фестивалі, де немає можливості розігріти віск, найкращим способом буде виготовлення свічок із вощини. Вощина – це середня перетинка між сотами. Раніше її виготовляли тільки бджолки самостійно. Вона натягується на рамочку, зараз так виготовляється вже і бджолярами так само, із натурального бджолиного воску, не очищеного. Натягується на рамочку, і бджолки надбудовують соти в одну сторону, в другу сторону і закладають сюди мед. А за рахунок того, що ця пластинка є дуже тоненька, особливо в літню погоду вона є дуже пластична, і ми із неї можемо зліпити свічку. Тобто можна допустити якусь помилку і її виправити, так, коли закручуєш? Бажано помилочки не допускати. Так? Для того ми маємо, здавалося б, все це дуже просте, бо свічку можна просто скрутити, але тоді вона не буде горіти. Тут у нас є два основні секрети, які зараз відкрию. Ну що ж, давайте тоді спробуємо, давайте я також спробуємо робити. Щоб зробити свічку, першим секретом у нас буде те, що наш гнотик має бути спеціально підготовлений. Бачите? Тобто гнотик має бути у нас прогощений, бо саме гніт дає можливість горіти свічці. А для того, щоб прогощити гніт, нам потрібна звичайна ниточка. Звичайна ниточка є у всіх. Так? І беремо шматочок воску. Є шматочок воску. Шматочок воску ми маємо покласти на пальчик. І ниточку протягувати, міцно притискаючи до воску. Міцно-міцно притискаємо і протягуємо. І ниточка набирає на себе віск, вона провощується.
Через те, що ниточка пробочується, вона буде краще загоратися, і наша свічка зможе легко і якісно загорітися. Бо якщо ниточка буде не пробочена, вона буде тліти, а не горіти. І свічка не зможе розгорітися так, як нам треба. Можна з вами? Зараз не пізно? Трошки пізніше. Навощили, гарно навощений гнотик у нас стоїть. А ну покажіть, стоїть у вас. Виходить. О, чудово. Далі треба подивитися уважно на свою вощинку. Ми бачимо, що це прямокутний трикутничок. Так у нас нарізана вона у вигляді прямокутного трикутничка. Ми бачимо, що прямий кутик – це у нас буде низ свічки, а ось це буде верх свічки. Запам'ятали? Чудово. Тепер кладемо вощинку на стіл. Там, де низ, прикладаємо низ нашого гнотика. А там, де верх, він має стирчати. Тому що нам треба буде за щось свічку запалити. Так? Знизу нічого не стирчить там, де прямий кутик. Зверху стирчить залишок гнотик. Далі. Це в нас був перший секрет, що гнотик має бути гарно провощений. Другим секретом є те, що нам треба гарненько-гарненько заліпити свічку. Не просто скрутити. Дивіться, якщо б я просто скрутила, ось, здавалося б, раз, і свічечка готова. Але ця свічка горітиме рівно 2 хвилини і розтечеться у велику калюжу воску. Для того, щоб вона горіла гарно, нам її треба міцно проліпити. Для цього один раз загорнули. І як із пластиліну проліплюємо, дійсно проліплюємо тоненьку ковбаску, яка буде щільно-щільно проліплена без повітря взагалі. Якщо в свічечці залишатиметься повітря, вона розтечеться. Якщо ми проліпимо щільно, вона буде горіти так само. Вона буде горіти так само. Супер, супер. Вона буде горіти так само, як плита із воску, так, така, як ми купляємо в магазині. Так, що це нам цікаве таке принесли? А це для наступного сюжету. А для наступного майстер-класу ви кілька, да, проводите? Так, це для наступного сюжету. Так, проліпили. Ми проліплюємо не багато, але ви дуже поспішаєте. Угу. Я розумію, що вам цікаво йти далі, але нам треба проліпити дуже щільно, щоб взагалі не було видно структури сот. І взагалі не лишилося всередині повітря. Коли ми проліпили, ми беремо ручки з вами рівненькі, як дощечки. Рівненькі, як дощечки, ручки зробили. Поклали їх на свічечку. І міцно-міцно притискаючи, прокручуємо наперед. Міцно-міцно. Як перевірити, чи міцно? Ми пробуємо розкрутити. Якщо рветься, бачите, рветься, значить прикріплено міцно. Якщо не рветься, а розкручується, значить не міцно. У вас міцно. Так само прокручуємо далі і слідкуємо за рівним денцем. Тому що денце у нас має бути завжди рівненьке. Якщо з'їде, то буде круасана, не свічка. Прокручуємо і так до кінця. Чим тепліша погода на дворі, тим легше робити свічки. Взимку треба віск розігрівати, хекати на нього, можливо, навіть розігрівати над свічкою. А влітку, коли у нас спекотно, віск уже дуже м'який і дуже податливий. І дуже легко зробити якісну свічечку. Але все одно бензо у нас не виходить ідеально рівним. Для того, щоб його підрівняти, ми беремо свічечку в кулачок, прикладаємо її вертикально до столу і легесенько, притискаючи, прокручуємо. Туди-сюди, туди-сюди. Легесенько прокрутили. Якщо скривилася сама свічечка, її можна підрівняти ось так. Далі свічку можна прикрашати. Прикрашати її можна за допомогою сухоцвітів, штучних квітів, стрічок. Але всі ці прикраси треба знімати, тому що свічка, коли загориться, це пожежна безпека. Не можна мати такі горючі предмети. Єдина річ, яка не треба, яку не треба знімати зі свічки, це скляний бісер. Ним можна робити аплікації, просто притискаючи у віск бісеринки, викладати різноманітні бісерунки і скло вогню не боїться. Відповідно, свічечка з бісером може горіти.
Ну, тобто це така давня техніка із якимось, з якоїсь модернізації. Трошечки так? З модернізації, так. Раніше це не потребувало прикрас, тому що свічки були переважно. Свічки були переважно практичного значення, так? А зараз свічечки у нас використовуються і в святкових цілях. Тобто ми вже без свічки, в принципі, не можемо уявити жодного свята, правда? Ні романтичної вечері, ані дня народження, ані Івана Купала, наприклад, ні навіть запозичених Хеллоуіна, там, наприклад, так? Тобто всі свята так чи інакше супроводжуються свічкою. Так само, якщо нам хочеться просто прикрасити свій вечір, ми теж запалюємо красиві чи ароматичні свічки. Під час скручування свічок із вощини можна додавати ефірні олії у вощину. Можна додавати ефірні олії, можна додавати сухі трави ароматичні. І свічка вийде ще й лікування. Оскільки віск іде для вощини не очищений, там є залишки прополісу, бджолиного маточного молочка. І якщо таких свічок буде багато у нас запалено в маленькому приміщенні, вони навіть очищують повітря. Звичайно, цікаво. Так, подивимось, що вийшло в мене. Ну, такий візерунок трошки незрозумілий, але... Трошки потребує ще часу, так? Да. Така швидка робота. Але подивіться, як гарно вийшло у маленьких майстрів. Тобі сподобався майстер-клас? Так. А покажи, будь ласка, на камеру, як у тебе вийшло. Покажи. Скажи, як тебе звуть? Злата. Злата, а скільки тобі років? 7. От бачите, Злата 7 років, як гарно впоралася. А ти з Мелітополя? Так. Ти вперше на такому майстер-класі? Так. Да? А чому взагалі любиш майстер-класи, робити щось вручну, чому любиш? Не знаю. Добре. Ну що ж, друзі, от такий цікавий майстер-клас. Продовжимо зараз освоювати цю техніку. Так, тут ще стрічки, да, ми можемо їх використати. Бери, які кольори ти хочеш, зайчику. Але стрічки, перш ніж запалювати свічку, треба буде зняти. Ну, прекрасно. Тобто це як подарункова упаковочка. Можна зразу двома зав'язувати. Давай зав'яжемо тобі прапорець. Ні. Тобі? Ні. Давай. Тримай свічечку. А я буду покрасувати. Добре. Так, це свічечки воскові. Свічки з вощини. І туди легко треба на вузлик зав'язувати. На вузлик і на бантик. А ви швидко опанували цю техніку? Я опанувала всі види виготовлення свічок. Взагалі я проводжу понад 60 різних видів майстер-класів. І свічки – це один з моїх найулюбленіших, оскільки крім стандартних видів свічок є ще плаваючі свічки, гелеві свічки, терті свічки. Є навіть різьблені свічки, які потребують, правда, дуже великого спеціального обладнання. Тому свічка – це такий медитативний майстер-клас, та, який можна і проводячи, навіть працюючи, можна відпочивати. А тим паче, коли робиш свічечку сам для себе. А ми продовжуємо. І дійсно, правда, отут в куточку написано, це телеканал UA Запоріжжя. Ми знаходимося у місті Мелітополь і ми знаходимося на приголомшливому супермандрівному фестивалі з країни в Україну, який зараз у Мелітополі, завтра буде в якомусь іншому місті, тому що це мандрівний фестиваль, подорожуючий фестиваль. 18 міст України у різних областях він охоплює кожного дня. Нове місто. І у Запорізькій області це цілих два міста. Вчора, 9 серпня, це було місто Бердянськ, сьогодні місто Мелітополь. І дуже цікава програма, безліч, 14 майданчиків, на яких іще багато різних локацій, різних активностей проходить. Просто зараз, отут я знаходжуся, прямо тут бачу перед собою кілька локацій. Це
спортивний майданчик, де грають у гру флорбол, хтось займається аеробікою, десь книжковий майданчик, десь майданчик національних меншин, які розповідають про традиції різних народів, які живуть в Україні, а в іншому місці знаходиться майданчик, де інноваційні технології презентують і презентують Україну сучасну, тобто з усіх сторін можна пізнати Україну на цьому фестивалі, тому він так і називається «З країни в Україну». Тут розповідають про нову національну ідентичність українців, що таке Україна, хто такі українці, що за люди тут живуть. Ну і ми, UA Запоріжжя, знайомимо вас із людьми, які створюють сьогодні цей фестиваль. Я нагадую, що UA Суспільство, спільне мовлення, генеральний інформаційний партнер фестивалю «З країни в Україну», а UA Запоріжжя – інформаційний партнер фестивалю у Мелітополі. Ну і особливо вітаємо нашу Facebook-аудиторію, яка дивиться нас зараз просто наживо на наших сторінках у UA Запоріжжя, українське радіо Запоріжжя. Нагадую, ставте нам лайки, поширюйте це відео, щоб його побачило якомога більше глядачів, і коментуйте. Це дуже круто, нам дуже приємно бачити отаке живе спілкування із вами також. Ну, а я передаю слово нашому майданчику, який познайомить вас із цікавими людьми цього фестивалю. Фестиваль називається «З країни в Україну», де поєднані різні національності, які проживають на території Мелітополя. Нормально. Я знаю, що завтра, взагалі-то завтра, 2 воскресіння августа, так, поки віков в Євросоюзі, і завтра в Росії буде День строїтеля. Ми знаємо. А ви будівельник? Завтра День строїтеля. Ось це ми знаємо. Супер. Да. Прямом, да? Да, так, прямому. І продовжуємо. Ми знаходимося у Мелітополі на фестивалі «З країни в Україну». Знайомимося із людьми, які створюють цей фестиваль. І зараз зі мною буде спілкуватися Антон Хуснудінов. О, так, дівчинка пробіжала. Антон Хуснудінов, який представляє локацію «Сучасна Україна». Доброго дня, Антон. Добрий день. Розкажіть, що таке локація «Сучасна Україна», що там можна буде побачити? Що в нас можна побачити, це дитячу книгу з доповненою реальністю, лекторій по створенню анімації та мультиплікації. В нас можна помалювати 3D-ручками, створити якісь свої візерунки тривимірні. А так само створити, погратися з роботами. Так, давайте, я зрозумів тільки про роботів. Давайте спочатку. Доповнена реальність, книга, що це таке, як це працює? Це дитяча книга спеціальна про нашого персонажа. Є спеціальний додаток для мобільних пристроїв. Ви наводите на певні зображення, і у вас з'являється сама сцена цієї книги з цим персонажем. Тобто це об'ємна картинка, вона з'являється просто на екрані? Так, це доповнена реальність, та саме. Не віртуальна, а доповнена. Тобто ми доповнюємо нашу реальність сьогодення ще тривимірним моделлю. А якось можна взаємодіяти із тим, що побачиш на екрані? Да, ви можете взаємодіяти, ви можете зменшувати, крутити якось, та взаємодіяти з самим персонажем, та відчувати його атмосферу, що він зараз переживає на певній сторінці, в певній сцені. Про 3D-ручки. Що це таке? Це також якісь віртуальні ручки, чи вони справжні? Ні, це 3D-ручки, це реальні ручки. Ви можете за допомогою пластику створювати свої якісь моделі, певні свої візерунки там.
дитячі якісь іграшки. Тобто вони об'ємні, але вони реальні, їх можна... Да, вони, ви просто малюєте їх і створюєте власноруч. Ну і найбільше мене зацікавило про роботів. Розкажіть, які вони, що з ними можна буде робити? Ну, роботи створені на Arduino, і за допомогою мобільного додатку ви можете ними керувати, тобто зробити машинку собі чи якось певні дії зробити з ними. А, тобто це конструктор такий? Так, да, це такий конструктор певний, ви створюєте певну програмку для них і ними керуєте за допомогою мобільного пристрою. Ви всьому цьому навчаєте прямо на цій локації і будь-хто може якісь ази дізнатися, як це робить? Ну, ми показуємо, так, як це робить. Ми розповідаємо, як це все створено, як воно відбувається, як воно працює, і з цим можна повзаємодіяти. Тобто ви можете своїми власними руками попрацювати з цим. От ваша локація, сучасна Україна, як, на вашу думку, вона вписується у концепцію фестивалю «З країни в Україну»? Я думаю, гарно вписується, тому що ми показуємо не лише традиційні, які ми звикли, ми не тільки традиційні якісь... локації, да? А так само нашу сучасність, тобто що наша країна, вона одна із привідних IT, да? Тому ми покажемо, які в нас є технології та що нас чекає на у майбутньому, нашу країну. А кого більше, дітей чи дорослих приходить на вашу локацію? І тих, всі бажають помалювати, створити свої якісь деталі, всі бажають подивитися, книгу почитати, хоча книга і дитяча, та багато і тих, я вам не скажу, кого більше. Напіл. Добре, ну і трохи розкажіть, які можливо будуть якісь майстер-класи, якісь загальні, ну тобто будете, чи будете ви збирати якісь команди, щось, командні якісь ігри проводити, чи такого нічого не заплановано? Ну, в нас не заплановані якісь ігри, в нас лише лекторій по створенню анімації, тобто ми збираємо групу і проводимо сам лекторій. А 3D-ручками то ви можете малювати самі, ну, там ніяк командою. Лише можна зробити гоночки, може якось так можна зробити, на машинках, з роботів, я маю на увазі. Скажіть, ви вперше співпрацюєте з фестивалем «З країни в Україну» чи це вже якась традиція? Ну, особисто я, це вже другий заїзд, тобто, ну, перший раз, але другий заїзд, да? То про інших я вам не відповім, на жаль. Але дуже задоволений, дуже здивований тим, що в нас багато дуже цікавих людей і це дуже цікаво. У всіх питаю, як відчуття? Кожного дня нове місто, новий фестиваль. Чи вистачає сил? Сил вистачає. Це знаєте, як музиканти їздять з кожного, у них тур буває, да? Нові люди, вони надихають, вони дають сили, вони цікавляться цим, тому це заряджає і тому сили, ну, вистачає. Дуже дякую, Антон Хаснудінов, локація «Сучасна Україна». Я нагадую, ми знаходимося на фестивалі «З країни в Україну» у місті Мелітополь. Дуже цікаво, дуже багато майданчиків і особливий привіт ми передаємо нашій фейсбук-аудиторії, яка дивиться нас наживо. Давайте помахаємо. Просто зараз можуть побачити нас хто завгодно, хто дивиться сторінку UA Запоріжжя, українського радіо Запоріжжя, і просто зараз можете поставити нам лайк або або серденько. Лайк і серденько. Так, і обов'язково коментуйте, можливо, є якісь запитання, ми спробуємо їх поставити нашим організаторам наших локацій, якщо щось ви хотіли ще дізнатися у Антона, обов'язково це питання йому задамо. Ну, а ми переходимо до нашої виїзної студії. Я передаю слово Василині Гав'як і Олександрові Пашненко. Будь ласка. Привіт.
Вітаємо глядачів Суспільного, всіх тих, хто нас дивиться, хто до нас приєднався. Ми нагадуємо, що ми у Мелітополі на фестивалі «З країни в країну». Так, тут і троянди, і фонтани. Найголовніше – позитивні люди, які своїми посмішками заряджають і нас, і всіх оточуючих. І до нашої вже імпровізованої студії завітала наступна дуже цікава гостя. До нас завітала Олена Титаренко, старший викладач кафедри психології МДПУ імені Богдана Хмельницького, тренерка Київського гештальт-університету, тренерка арт-терапевтичної асоціації України, арт-терапевтиня, гештальт-терапевтиня та кризова терапевтиня. Доброго вам дня! О 12-й стартувала наша пряма ось студія. А о 14-й годині стартує ваш майстер-клас, який ви будете представляти під назвою «Граючись у камінці». Тож розкажіть нам, чому це зветься саме майстер-класом і що будете там вчити? Майстер-клас грає в камушки. Ну, чому грає? Ну, камушки відносяться к природним матеріалам. Вони відносяться к творчеству. Тобто це методи, які використовують творчество, вони називаються методами арт-терапії. Используя ці методи, можна, з однієї сторони, іграя легко, отримати доступ к тому, що не осознається, не розуміється внутрі себе самого. А з іншої сторони, вони хоч і прості, але дуже глибокі достатньо. Тому і слово таке – іграя, вибирає, строя щось із камней. Взаимодействуя с ними, можно глубже понять себя и свои отношения с другим и с миром. Скажите, пожалуйста, как сам изменить рисунки? Вы сказали, что они очень простые, но тем не менее, очень глубоко. В чем полагается? Ну, например, смотрите, если я вас попрошу прислушаться к себе, да, потрогать камушки, вот вы потрогаете, пробуйте. Вызывают ли они у вас все одинаковые ощущения или разные? Да, да. И смотрите, ведь какой-то камушек вам в большей степени откликается, какой-то в меньшей. А мы можем вот эксперимент провести? Да, вот я же вам что-то предлагаю. Оберемо какой-то каменец, и вы расскажете, да, например, про нас. Ну, да. Смотрите же, вот тут в чем история. Я буду опираться на ваш опыт жизненный, на вашу внутреннюю историю, которая внутри вас, ну, за то время, которое вы жили, запечатлена. Потому что я-то своими интерпретациями могу пользоваться, безусловно, я их знаю. Но методы, например, той же арт-терапии можно использовать в разном подходе. Я работаю в гуманистической парадигме, в гештальт-подходе. То есть я буду опираться на ваш опыт. Почему? Смотрите, если, например, вот я вам скажу слово «зеленый», у вас какие ассоциации? Дерева. Дерева, трава. А у меня, например, вон видите, вот тут бортик в фонтане. Ну, то есть у каждого своя история, и для каждого в данный момент значимая является, ну, какая-то фигура. Фигура не в плане предмет, я имею в виду, а фигура собственных переживаний, ну, затронутых эмоций и чувств. И поэтому этот человек и будет выбирать, это и будет фигура его фокуса. Пробуем? Да, так, я вам пропоную. И дивіться, як ви це робите, да, там? Є люди, які довго трогають, всі перебирають. Є, які ви одразу взяли. Ну, як це схоже на те, як ви дієте в світі. Даєте ли ви собі можливість, ну, присмотреться к ситуації, пощупати, да, или все-таки спонтанно. І як ви потім обходитесь з тим вибором, який ви зробили спонтанно. Ну, наскільки ви їм довольні, удовлетворені. Ну, і тоді можна пробувати по-разному вже, да? Давать себе возможности. Вот когда вот это осознаешь, свои стратегии поведенческие, даже выбирая просто камень, то тогда твой репертуар расширяется, ну, жизненно, это улучшает качество жизни. Но когда я осознанно могу по-разному, в зависимости от того, в какую ситуацию я попал. Тоже пробуйте так, прислушавшись к себе. Розглядаю, поки ви розмовляли з Олександром, я розглядала, так, ну, вони реально класні, всі дуже різні, але мені чомусь подобається отой, що дуже далеко, оцей камінчик, дуже він такий крутий, незвичайний. Да, він кожен неповторимий, ну, по-своєму. И вот смотрите же, да, но он имеет определенную форму, он имеет определенный цвет. Ну что для вас эта форма, что для вас прямо сейчас, вот здесь этот цвет?
Ну, зелений в мене асоціюється взагалі зі спокою. Це такий дуже спокійний для мене колір, розслабляючий, класний, я люблю зелений колір. А форма, ну, я навіть не знаю. Ну, він просто якийсь дуже класний і нагадує, в принципі, більшість каменів великих таких, знаєте, коли ви бачите десь на вулиці, чи навіть ті самі якісь пам'ятні споруди, які роблять з каміння. Він дуже схожий за формою на більшість каміння просто. У мене відчуття, що я хочу потрапити на море. І блакитний колір це підтверджує. Ну, тоді це про воду, я про воду і про віддих. Ну да, там на самом деле, если про тот же зеленый. Я бы немножко дальше двигалась, задавала еще вам вопросы, что для вас все-таки вот эти камни споруды, ну, что вы в это вкладываете? Память якась. Вот, так вот, какая именно память вам важна? Ну, как вы обходитесь с этой историей, памятью своей жизни? Для мене дуже важливо пам'ятати і дуже важливо володіти тими знаннями. Дуже важливо не забувати про щось. Знаю, якось так. А ще взагалі мені дуже подобаються ці візерунки, які тут на тому камінчику. Він такого не одного кольору, до речі. Тут різні відтінки зеленого, бірюзового, блакитного навіть. І воно таке дуже якесь цікаве. Кожен колір можна з чимось порівнювати. Скажіть, тут будь ласка, багато ось різних картинок бачити. У вас дуже багато каміння. Наприклад, в домашніх умовах можна їх використовувати? Якщо так, то де ці камінці можна знайти? І, до речі, де знаходимо ці місця, вони якось відіграють подалі у виявленні якихось певних там проблем. І де ви їх, в принципі, взяли? Це звичайне каміння, чи ви десь, може, в морі познаходили? Давайте зараз я по порядку. Ну, смотрите, історія моїх камней. Когда-то моїй дочці було ще 3 роки, ми поїхали на море. Ви ж знаєте, от цей ефект, коли діти ниряють в море, да, там, ділає отак в воду і говоря, мама, я достала камушки. Ну, эти камушки нельзя было выбросить, ни в коем случае. Их надо было складывать в ведерко и везти все домой. Да, там и так каждый год, только каждый год эти камни становились все интереснее и интереснее. И я как-то тоже в это вовлекалась. И пробуя, работая как с клиентами, так и там преподавая в университете, я, в общем-то, понимаю, что это продукты творчества, которые тоже наполнены смыслом для каждого. И получается, что просто где мы не ездили, ну вот со всех морей, ну какие-то камушки мы всегда в кармашках привозили, по чуть-чуть. Причем ну, вот этот камень, который вы выбрали, его подобрала дочка моя Маша. Я вам скажу, где. Мы живем на Песчаной в частном секторе, и там грунтовая дорога. Она его просто взяла, говорит, посмотри, какой замечательный, но он был серый. Мы его отмыли, он действительно стал таким вот колоритным. И у нас несколько таких камней там, я их очень люблю тоже. Это про то, как вот собирались природные камни. Ну, то есть в природе на самом деле их много везде. Вопрос в том, ну, насколько ты их можешь видеть. Камни при этом, смотрите, они же есть искусственные и природные. Но это тоже имеет свое значение, когда клиент выбирает камень. Искусственные вот эти, они, в общем, ну, продаются в магазинах с галантереей. Там понравились, купили 5, там понравились, там как-то вот так. А природное – это все из вот, того, тех мест, где мы были, где мы живем. Это не говорит про то, что, например, природные каменья отображают природную сущность людини, а штучные – что-то такое, яке уже набуте с певних каких-то там вековых обмежений. Я бы все-таки здесь опиралась на опыт клиента. Я бы спрашивала, ну почему именно этот камень? Ну, конечно, я бы задавала вопросы, держала это в голове своей. Да, про что это? Это может быть про разное. Это может быть, да, про что-то приобретенное, да, про ну, тот опыт, который, как вы говорите, да, вот я модифицирую, да, генерирую, ну, делаю, да. В том числе, может быть, это про что-то, ну, это все-таки же искусственно созданное, да, то есть. И если говорить про опору, например, то вот этот камень в большей степени про наполненность и опору, да, чем, например, вот такой. Ну, это про больше про легкость все-таки, если смотреть со стороны, ну, и просто давать какую-то, ну, обратную связь. Мусимо, у нас просто ще купа питань взагалі, ми будемо ще трошки спілкуватися після інтерв'ю, але ми мусимо рухатись далі, тому що на фестивалі представлено дуже багато різних локацій, про всі з них хочеться вам розповісти, бо принаймні про більшість, тому ми продовжуємо.
А ми вітаємо усіх, хто доєднався до нашої трансляції, тих, хто дивиться її вже давно. І зараз поспілкуємося із піар-менеджеркою фестивалю «З країни в Україну» Каріною Дорошенко. Поговоримо про кінонапрям на фестивалі «З країни в Україну», який буде представлений на великій сцені фестивалю. Вітаємо вас ще раз, Каріно. Дякую дуже. Нас один з 14 чи навіть 16 майданчиків – це кінонапрям. Коли вже трошечки стемніє на вулиці, ми покажемо соціальну рекламу. Нам її надали «Молоді фестивал». Це фестиваль соціальної реклами. Вони існують вже більше 7 років. Вони запрошують до участі в своєму конкурсі молодих українських режисерів. Вони надсилають соціальну рекламу. І зазвичай в жовтні відбувається фінал. Вони залучають режисерів досить відомих для оцінювання і надають їм грошові призи на подальший розвиток своєї діяльності. За весь час, я знаю, грошовий фонд – це більше 700 тисяч гривень. Вони запрошують постійно долучатися, мандрують по Україні, я знаю, більше 35 міст, де вони відвідали. Зараз їм уже навіть надсилають за кордону соціальну рекламу, які теж беруть участь в «Молоді фестивал». Також вони є партнерами з іншими фестивалями соціальної реклами, і сьогодні вони нам теж її нададуть подивитися. На початку буде фестиваль показана українська соціальна реклама, а потім закордонна. На які теми соціальна реклама представлена на фестивалі? Ну, складні теми вони вирішили показати в соціальній рекламі. Це про гендерну рівність, про права людини, захист тварин, права внутрішньопереміщених осіб, тему військову, звісно, вони піднімають. Дуже різноманітні в такій формі, яка на всі для різного віку. Вона дуже зрозуміла. Як люди реагують на рекламу? Чи є якийсь фідбек, щось вам розказують про реакції на те, що вони побачили? Для них дуже неочікувано насправді, бо ну теж підходили, ми анкетуємо людей, і вони кажуть, що ну чому в телевізорі такого немає, бо ну ніби прості теми, але дуже зрозумілі. Деякі люди взагалі плачуть там, коли говориться про маму, коли ну для про дітей-сиріт, про права тварин, чому теж в нас багато безпритульних тварин, про гендерну рівність, то те, що жінок, вони трошечки обмежені в правах. Деякі, ну, веселі теж кадри, бо не треба... Молоді фестивал, вони пропагують те, що не треба сумні теми показувати дуже, ну так, болісно. Вони намагаються якось так іронічно показати, якось з гумором. Це, ну, так вони вважають, швидше донесеться людям такі складні теми. Ну, от сьогодні можуть глядачі побачити ще раз. А як на вашу думку, чому от як люди питають, от на фестивалі можна побачити, а десь по телевізору не показують цю соціальну рекламу? Ну, є на телебаченні квоти для соціальної реклами, але, на жаль, вони не дуже зручний час для глядачів. Але «Молоді фестивал» партнер з «Планетою кіно» і завжди перед показом фільмів, ну, принаймні в Києві я це дуже часто бачу, трансляція цих роликів, роликів переможців і також в холах місцевих кінотеатрів. Ну, фактично, за ці роки ну, більше 5 мільйонів переглядів цих всіх роликів є. Ну, і це великий плюс для молодих режисерів-початківців. Тому вони хочуть і далі надсилати кіно. Перші фільми були, які надсилались на фестиваль, були зняті там за допомогою смартфонів, то зараз ми вже бачимо ролики з 3D-анімацією, дуже якісно зроблені. Глядачі якось можуть вплинути на оцінку суддів, чи вони тільки дивляться? Так, є приз глядацьких симпатій. Безпосередньо ті, хто прийшли на фестиваль, їм роздають анкети і вони голосують. Там, звісно, теж важливий складник, бо соціальна реклама, вона якраз для соціуму, для громадян зроблена. Тому це теж необхідний складник. Ну і для наших телевізійних глядачів, інтернет-глядачів, розкажіть, де можна побачити, якщо не потрапив на фестиваль «З країни в Україну», чи можна десь побачити ці ролики? Ролики в розміщенні українських режисерів розміщені на каналі в YouTube «Молоді фестивал». Також вони розміщують на своєму Facebook теж «Молоді фестивал». Facebook, пожалуйста, всім заходьте, ласкаво просимо, підписуйтесь.
Дуже дякую вам, Каріно. Нагадую, знаходимося у місті Мелітополь на фестивалі «З країни в Україну». Мандрівний фестиваль, який сьогодні приїхав до Запорізької області. Вчора був у місті Бердянську, сьогодні у Мелітополі, спекотному Мелітополі. Робить його ще спекотніше, тому що тут дуже-дуже цікаво. 14, як каже Каріна, 16 навіть. 16 майданчиків, дуже цікаві теми, і це і національні меншини тут представлені, і інноваційні технології, і література, і кіно, і музика, все-все-все, що може показати Україну із різних боків. Ну, а я передаю слово своїм колегам Василині Гав'як і Олександру Пашненко. Повертаємось до основної виїзної студії мандруючого фестивалю «З країни в Україну», де знаходиться саме зараз він у чудовому місті Мелітополь. Так. І у нас дуже багато гостей, яких ми просто сюди запрошуємо, а вони так гарно розповідають, що не хочеться їх взагалі відпускати. Ну і як бачите, до нас завітала наша ще одна гостя. Це Білоцька Ольга Миколаївна, директорка наукової бібліотеки Таврійського державного агротехнологічного університету. Доброго вам дня і будемо спілкуватися з вами про фестиваль «Діалоги культур», який проводиться щорічно, вже відбувався 3 роки, і який є частиною, в принципі, цього великого масштабного фестивалю «З країни в Україну». Доброго вам дня! То що ж, розповідайте. Я розповідаю. Значить, я представляю Таврійський державний агротехнологічний університет, який, як і наше місто, є також інтеркультурним середовищем, тому що в нас навчається 25 національностей студентів. Це чехи, це греки, це болгари, це німці, поляки, татари, кримські татари і дуже багато різних вірмени, осетини, чеченці, дуже багато різних національностей. Так склалося, що наше місто, воно є, яке знаходиться географічно недалеко від Криму, знаходиться недалеко від Донецької області грецькі поселення, дуже багато людей ще з історичних часів там проживали. Тому саме наше місто, воно інтеркультурним, як і наш університет. Цей фестиваль ми «Діалоги культур» започаткували в 2015 році. Там був перерив. І він носив такий, був якийсь одноденний фестиваль. І потім ми вирішили, що це дуже добра така справа, щоб проводити такі фестивалі і згуртовувати наших студентів. Тим більше, що в нашому місті 20 громад всіх національностей. Всі вони тут представлені. І ми з ними теж спілкуємось і теж запрошували на ці фестивалі. То наш фестиваль, він вийшов навіть за рамки нашого університету, тому що ті громади, які ми запрошували на цей фестиваль, вони представляли свої культури, у них теж були свої локації, і їх якісь національні вироби, якісь там їх, вони представляли свої костюми. Ну, цей фестиваль, він вийшов за рамки університету. Ну, наша основна була, основне завдання, все-таки показати студентам, що і ми це позиціонуємо себе, що ми всі нації, ми маємо дружити друг з другом. І ми писали, що ми різні, але ми рівні, ми всі однакові, ми всі хочемо одного – це миру, це щастя, це добробуту. І це був наш як основний лозунг. Студенти дуже хочуть представляти свої культури. Коли ми їм пропонуємо, ми думали, що, як знаєте, є студенти, які не дуже там, ми будемо приймати участь, ми будемо розповідати про свої культури, про свої якісь традиції. І останній фестиваль ми його зробили не одноденним, а декадою. Тобто кожен день у нас був присвячений якійсь культурі. До цього ми приєднали, це була бібліотека наукова, це був Центр культури і дозвілля, це кафедра харчових
технологій, тому що це було зв'язано вже із смаколиками різних традиційних кухонь на цих наших різних національностей. А які були ось, мабуть, наймасовіші локації, які дійсно зацікавили просто відвідувачів? Ну, смаколики? Не лише студентів. Тобто, як люди, звичайні там, можливо, перехожі, які відвідували ваш фестиваль, вашу декаду, як вони реагували? Дуже всім подобалось, і всім громадам, тут вони присутні, і вони казали, запрошуйте нас, і їм було дуже цікаво. Ну, смаколики це було найбільше, тому що ми у кінці останній день це був день закриття фестивалю, це саме такий масштабний день, де був концерт, де ми робили коло дружби, ми всі танцювали, а перед цим всі національності пригощали своїми смаколиками студентів. А для студентів це ж смаколики, це ж саме головне, бо цей фестиваль ми робимо десь з 9 годин, і студенти, мабуть, хочуть їсти, тому це їх ще якось і підстьогувало. Зараз, мабуть, усі студенти, які десь дивляться, тихо заздрять тим, хто відвідав цю декаду, тому що на фестивалі, як розповідають, було дуже багато смаколиків. Де була я? Сьогодні на фестивалі теж є смаколики, які ми обов'язково будемо куштувати. Так, наш університет, до речі, представлений. Ми, знаєте, ще таку родзинку зробили кожен день. Мало того, що ми назвали його, якщо це був Азербайджан, ми його назвали, що це у нас День культури, називається Бакінський бульвар. Так ось якось, ми ж любимо, щоб таке щось було цікаве. Бібліотека поставила виставку якісь про традицію, про історію цієї країни, про якісь такі цікавинки цієї країни. І наше кафе, студентське кафе, оскільки у нас є ж харчовики, ми готуємо, да? І самі студенти, які у нас проходять там практику, ці смаколики робили самі студенти. І у нас там фотовиставка є, яку ми тут презентуємо. І там є фото, де студенти у нас з цими смаколиками, і вони національні, то ж там якісь такі цікаві якісь назви їх. От тут наші виготовляють теж такі. І ми всіх планів на майбутнє. Наступного року буде декада як фестиваль, чи все-таки тепер перейдете до старого формату один день? Оце ми ще думаємо, бо ми думаємо, нам же ж треба щось таке цікаве, щоб студенти не звикали до якоїсь там. Може це буде і декада. І хочемо ще більше, щоб було студентів приймали участь. Вони читають німецькою, вони танцюють свої танці там різні, да, і польські, там ще якісь. Вони розказують про свою традицію, які в них сім'ї, які передалися. І, мабуть, в національних костюмах. Всі в національних костюмах. Всі. Дуже велика проблема, якщо так сказати, національні костюми. Але нам допомагають громади, вони нам, наші національні громади, вони надають студентам костюми. І це таке видовище, воно ж дуже красиве, тому що всі стоять в своїх національних костюмах і розмовляють своєю мовою. Тому дуже приємно. Слухайте, і ми хочемо розвивати це. Я зрозуміла головну ідею. Вміють організатори заохочувати людей ходити на фестиваль. Фішка, так сказати, сленгом цього фестивалю – смаколики різних національностей. Да. Тому, якщо ви в Мелітополі, приходьте, тому що ми вже біжимо щось куштувати. Да. І продовжуємо вам розповідати про інші, не менш цікаві локації. Час, парк готовності, часть внимання. Поїхали. Друзі, для тих, хто нещодавно доєднався до трансляції, я нагадаю, що ми з оператором досліджуємо різні локації, які є на фестивалі. І от зараз ходимо, гуляємо містечком майстрів. Тут проводяться різноманітні майстер-класи. Ось це, власне, майстер-клас із таврійського розпису, який проводить художниця Анастасія Маховик. Таврійський розпис – це майже забутий, да, вже, на жаль, забута техніка. Зараз дізнаємось чому, адже техніка дуже гарна і переважає, от як бачимо, морська тематика. У мене такий крабик, тварини, рослини, тобто така натуралістична тематика, можна сказати. Тож, Настя, будь ласка, розкажіть детальніше про цей вид розпису, в чому його особливості. Так, переважає, як ви вже сказали, у нас така морська тематика. Люди малювали те, що ближче до них.
Тобто таврійський розпис – це розпис саме Приморського краю. Ось, і люди малювали лебедів, лелек. Є у нас тут кораблі, морські коники, краби, рибки. Малювали ще рибальські сіті, щоб собі добру долю спіймати в них. Ну, тобто раніше ось використовували для... Це був декоративний розпис, розписували ним глиняний посуд. І ще як оберіг теж використовували. У нас переважає така кольорова гама, тобто у нас... Від білого до синього всі відтінки. І навіть якщо у нас є трошки жовтого, то він теж такий приглушений. І тло повинно бути таким блідим, наче колір такого от туману. Трошки. Ну, власне, цей майстер-клас присвячено розпису іграшок різноманітних дерев'яних, тобто для учасників підготували ось такі невеличкі дерев'яні фігурки, і їх можна вже розмальовувати і вивчати, власне, цю техніку. Ну, я от трішки спробувала, це, зізнаюсь чесно, з допомогою майстрині такий крабик виходить, насправді трошки важко, не відриваючи руки, ось таким чином промальовувати ці хвильки. Ну от діти, як бачимо, справляються доволі непогано. Настю, скажіть, які фарби ми використовуємо? Тобто це такі ж фарби, як в давнину були? Ні, звісно, це не такі фарби, як в давнину. Зараз ми використовуємо акрилові фарби. Можливо, ще малювати гуашевими фарбами. Але раніше фарбу люди робили самі. І, ну, чому? Насправді це займало дуже багато часу. І коли люди жили в селах, і в них було і так багато, ну, купа домашньої, так роботи, то ще приготувати фарби, займатися розписом, то, ну, це було важко за тих часів, до тих часів. Тому ми знаємо, ну, якби, не так багато відомих. Ну, от, я, наприклад, не знаю, досліджувала цю тему, але важко знайти відомих художників, саме які займалися таврійським розписом. Чомусь так. А але... чим він відрізняється, наприклад, від Петриківського чи від інших видів? Ну, насамперед, це, звісно, кольорова гама відрізняється. Ну, але от дуже схожий він. Ну, я майстер Петриківського розпису, тому мені було дуже легко, насправді, ну, освоїти таврійський. Як ми вже сказали, що, на жаль, ця техніка забувається потроху, а як ви навчились, де ви знайшли цю техніку, як її опанували? Ну, у нас була задача приїхати на фестиваль і не своє щось привезти, так, приїхати, ну, не з тим же, наприклад, Петриківським вже відомим розписом, а показати людям, що було саме в їхньому регіоні, таке, про що вже забули. Ну, я почала вивчати цю тему і, ну, дуже швидко, ну, насправді, дуже легкий розпис. Ну, можливо, це тому, що якщо ти вже освоїв хоча б один якийсь декоративний розпис, то легко вже навчитися іншим. Але я дивлюсь, діти, ну, справляються дуже гарно, швидко вчаться. Угу. Так, розкажіть тепер, що нам потрібно. Тобто, ви попередньо надали учасникам такі дерев'яні вже зафарбовані в блакитні тарілочки, так, фігурки так, різні. У нас є вже, це дерев'яні тарілки. Ось, вони вже прогрунтовані у нас і зафарбовані. Потім ми наносимо олівцем малюнок і починаємо розписувати. У нас такі, ну, тут можна було вибрати, ну, загалом, здебільшого бачу крабиків обирають. Можна було кораблі малювати, рибок і орнамент по краю. Зрозуміло. Ну, я от продовжу свого крабика поки що робити. А має значення, в якій послідовності розмальовувати? Як, щоб фарби не змішались, можливо? Ну, якщо ви хочете зробити для себе оберіг, то так, це важливо. Але, ну, для вуличного майстер-класу, коли, ну, тут треба швиденько так показати, то ми робимо так, як зручно, щоб просто, ну, не розмазати, не зіпсувати собі роботу. Тобто працюємо в такій послідовності. Але якщо ви робите оберіг, то, ну, це дуже важливо, і настрій теж важливо, з яким ви до цього приходите. Кожну частинку візерунку потрібно малювати, не відриваючи руки, правильно? Так. Ось ми набираємо фарбу. Добре, треба розмішати з водичкою. І ми починаємо малювати хвильку. Тобто я прикладаю... Зараз так, щоб було видно. Веду так.
ось лінію, ну, щоб не відривати ручку. Трошки треба натискати на горі, щоб филька була ширша, ну, тобто вища. І піднімаю пензлик, лінія у нас стає худенькою, такою тоненькою. Ось таким чином треба зробити хвилю з трьох кольорів. І потім ми приступимо до малюнку. До краба. Але я вже трошки почала, так порушила, да, послідовність. От давайте подивимося, це вже готова пташка, так? Так, це вже готова пташка. І ось тарілочка, яку ми будемо робити. Тобто такий краб і орнамент хвилі по краю. А власне, яке саме значення, можливо, цього крабика? Просто естетично, так? Так, просто естетично. Угу. А можна так помалювати? Так, можна. Ось бажаючі тут з'явилися, да? Ну, ми продовжимо також малювати. Власне, беремо пензлик і спробуємо щось зробити далі. Це не вийде зараз. Тоненький. Ну, тобто тут теж можна використовувати так же само, як для петриківського розпису використовують пензлики із кошачої шерсті. Ну, ми таким будемо робити. Спробуйте. Так, значить, робимо хвильку, да? Я думаю, що в мене не вийде. Ну, от так. Ну, щось таке ніби подібне на хвильку, здається, виходить. Так, ще одну. Так, ну, продовжуємо. Продовжуємо робити і побачимо, що з цього вийде. І саме Суспільне є генеральним інформаційним партнером фестивалю «З країни в Україну», який відбувається сьогодні в Мелітополі. Ну, хочеться додати лише тільки про те, що ми дуже раді насправді тут бути. Прекрасна погода, супер локація у нас, на якій ми приймаємо гостей, представників 17 локацій, які діють на цьому фестивалі. І зараз у нас в гостях Аліса Шрампо, менеджерка містечка майстрів, завідувачка науково-просвітницького відділу Музею книги і друкарства України, де була розроблена гра «Меморі музейна», про яку ми зараз і поспілкуємося. Доброго вам дня! Доброго дня! Розкажіть нам, будь ласка, про цю вашу гру. В чому полягає її суть? Суть гри полягає в тому, що можна грати так само, як ми зараз звикли всі грати онлайн, так само можна грати офлайн. Тобто це допомагає, гра, яка допомагає проводити сімейне дозвілля з користю. Щоб все ж таки всі члени родини не втикалися кожен в свій гаджет, а могли насолодитися корисними і цікавими справами всі разом з родиною. Гра була розроблена в Музеї книги і друкарства України до «Арсеналу ідей» в 2016 році. Розробила її наша пані директорка Валентина Григорівна Батьковська з допомогою нашого дизайнера Андрія Терехова. В чому вона заключається? Маємо тут набір карток, які у нас в кожної картки є по дві. На кожній картці зображено, або ось бачимо наш сам музей, зображено його приміщення, зображено деякі експонати з нашого музею. Це друкарський верстат, який був першим друкарським верстатом, який був ще за часів Гутенберга винайдений. Так? Знаходиться у нас теж в експозиції на першому поверсі. Ось, наприклад, бачимо, це герб князів Острозьких. Бачимо також, що є у нас тут різні і кольорові ілюстрації, і деякі ілюстрації зі стародруків. А в чому суть гри заключається? Кожної з цих карток є дві однакових. Перед тим, як грати, всі ці картки потрібно гарненько-гарненько перемішати. Всі вони розкладаються сорочечками донизу на стіл. І суть в чому полягає? Грають декілька людей, грають по черзі. Можливо, пам'ятаєте, в телефонах така гра теж була. Ми піднімаємо одну картку і потім маємо підняти будь-яку другу.
Якщо ми вгадали і підняли дві однакових, то ми забираємо їх собі. А якщо ми підняли неоднакові картки, ми запам'ятовуємо, де яка з них лежить. І ми, і всі учасники, всі наші конкуренти так само запам'ятовують. І мають можливість потім її знову згадати, де вона лежала, коли випадає подібна така ж сама. Так? Так само на цих картках, оскільки це не просто гра, це музейна гра, має ще й просвітницьку місію, кожна картинка є підписана. І тобто, якщо знайшли пару, можна розказати щось про ці речі, оскільки, якщо грати в музеї, можна навіть підійти до них в експозиції, тому що все це представлено в музеї, і розказати цілу частину екскурсії. Тобто це може бути як так само інтерактивна така дитяча ігрова версія екскурсії по музею книги і друкарства. Ну, слухайте, я знаю, подібні ігри є в електронному форматі, сама зараз таке грала, коли ти запам'ятовуєш одну карту, знаходиш іншу таку ж саму. Ну тут у вас дещо складніше, тому що тут, по-перше, картинки такі дуже складні, ти ж спробуй запам'ятати, що для там цього, зображено. Так, для цього бажано не просто їх дивитися, а бажано ще й розуміти, що це за картинка. Тому воно підписано, але бажано ще й проговорювати. Так? Тобто про герб, про друкарську марку Івана Федоровича можна розказати коротко його історію, як створювалася його друкарня, що потім його обладнання було перекуплено друкарнею Львівського братства, наприклад. І у Львівського братства точно такий самий герб, різниця тільки у вежі. Так, ну, слухайте, це фантастика. Просто якщо учасники цієї гри будуть це так запам'ятовувати, так розповідатимуть, як ви, це буде просто супер. Гра тренує пам'ять і увагу таким чином, так? Так, вона тренує пам'ять і увагу, вона допомагає засвоїти матеріал екскурсії в ігровій формі, і так само вона сприяє відлипанню від гаджетів і живому спілкуванню, так, тому що ми вже починаємо забувати, що люди між собою можуть спілкуватися наживо. Знаєте, це хороша альтернатива підготовці до якихось іспитів або ж до того самого ЗНО можна. До речі, так. До речі, для так. Істориків. Для істориків, філологів і взагалі для всіх зацікавлених людей, так. Кому можна грати в цю гру? На кого вона розрахована? Розрахована від середніх класів школи і закінчуючи сивими старцями, так? Максимальна кількість учасників, які можуть взяти участь? Максимальна кількість учасників, напевно, 10. А скільки карток розкладається? Розкладається 36 карток. Як в колоді карт. Всі, так? Так. Угу. Розкладаються всі карти. Зрозуміло. Мені просто цікаво, скільки часу пішло на розроблення такої гри, і чи, можливо, ви знаєте, що спричинило появу цієї гри? Появу цієї гри спричиняє те, що експозиція музею книги і друкарства, так, сама по собі, якщо гуляти без екскурсовода, без інтерактивних засобів, вона для середнього школяра, наприклад, може статися нецікавою. Але вона надзвичайно важлива і цікава, там, ну, дійсно потрібна інформація, яку ми шукаємо різноманітні шляхи, як зробити цікавішою форму подання цієї інформації. І до чергового арсеналу ідей, який відбувається в Києві в мистецькому арсеналі, було прийнято рішення придумати якусь цікаву розробку. І як всі творчі люди, напевно, за одну ніч придумали таку гру. Чи плануєте розширювати картки? Адже експонатів, мабуть, у музеї дуже багато. Експонатів у музеї понад 60 тисяч, але плануємо розширювати не в межах саме кількості, а в межах якості. Тобто хочеться розробити подібну гру для дітей. Так само у нас зараз в розробці ігри-ходілки. Тобто можна кидати кубики і грати, теж вивчаючи певні моменти з тексту нашої екскурсії. А планується також інтерактивні екскурсії, де це будуть як екскурсії-квести. Тобто все це йде в розробці. Музей старається бути живим, активним і цікавим для відвідувачів різних вікових категорій. Ну, ви сказали, що гра розрахована на учасників, починаючи з середніх класів так. Школи. Це такий вік, я себе просто пам'ятаю в такому віці. Дуже складно з дитиною якось потоваришувати і зацікавити її. Насправді, я з такими складностями зустрічаюся рідше. У нас основна категорія дітей, які до нас ходять, це якраз молодші і середні класи школи. Тому якраз для цього і мусимо орієнтуватися на їхні зацікавленості і дивитися, як вони сприймають інформацію. Ну, слухайте, дякуємо вам, по-перше, за те, що ви до нас прийшли, нам розповіли про цю гру. Я, мабуть, все-таки спробую зіграти, можливо, після спілкування в цю гру. Можливо, Саша до мене долучиться? Ні, у мене пам'ять дуже запрошую погана. Запрошую обох в Музей книги і друкарства України. У нас якраз восени буде фестиваль дитячої книги «Азбукове королівство магів та янголів», де цю гру можна буде і пограти, і придбати.
Дякуємо. Супер, дякуємо вам за те, що ви до нас прийшли, завітали. Ми нагадуємо, що з нами спілкувалася Аліса Шрамко, менеджерка містечка майстрів, завідувачка науково-просвітницького відділу Музею книги і друкарства України. Всіх запрошують завітати, відвідати локацію тих, хто нас дивиться, хто, можливо, в Мелітополі, хто, можливо, на фестивалі. Приходьте, запрошують усіх, можете спробувати свої сили, потренувати увагу та пам'ять, що найголовніше. Ну, а ми продовжуємо висвітлювати локації та події цього фестивалю. І ми продовжуємо нашу трансляцію з міста Мелітополь, з фестивалю «З країни в Україну». І зараз поспілкуємося з Ларисою Петровою, менеджеркою локації «Інтелектуальні ігри». Вітаю вас, Лариса. Доброго дня, вітання вам. Ви підготовлені, зі своїм мікрофоном прийшли? Я веду ігри, тому що коли включається музика, не чутно і приходиться перекрикувати. Добре, поговоримо з вами зараз про гру пазл «Мапа України». От такі цікаві дошечки у нас у руках. Розкажіть, що це таке? Це елементи нашої карти України, яку ми складаємо під час фестивалю. Тут на кожній області є ще вишиванка, тому що український код, вишиванка – це наш генетичний код. Інколи ми вдягаємо вишиванку, і ми не розуміємо, чому ми її вдягнули. А кожен регіон в свій час мав вишиванку. Є така карта, виготовлена константинівськими майстрами, це пазли України, яку ми складаємо. І ми кожному гравцеві даємо завдання скласти Україну. Ми повторюємо географію і таким чином складаємо, і ще і дивимося, який же регіон мав яку вишиванку. Ось ми можемо з вами зараз спробувати. Дніпро, Запоріжжя. Так, давайте покажемо. Ось наша Запорізька область, до неї доєднуємо Дніпропетровську область і далі зверху Полтавська область. Давайте спробуємо знайти. Отут, мабуть, я бачу, знайшов ось хвостик. І Донецька область, вона ось тут. Оп. І отак уявіть собі. Такий фрагмент карти ми зараз вам показуємо. У нас на локації можна скласти повністю всю карту і таким чином повторити географію і помандрувати по карті України. Уявіть собі, отак повністю всю Україну можна скласти докупи, всі області. Скажіть, багатьом вдається отак швидко з першого разу? Ви знаєте, є люди, які складають дуже швидко, а є, які просять навіть допомогу. Дуже класно, коли підходять діти, їм допомагають старші. І навпаки, тому що це дуже класний інструмент. Скажіть, мені здається, що ця гра, вона дуже, дуже співзвучна із метою фестивалю «З країни в Україну». Об'єднувати. Так, фестиваль «З країни в Україну» – це наші українські традиції. Ми веземо його із сходу на захід, з півночі на південь, тому що ми поєднуємо українськими традиціями. І ми знайомимося з українською традицією якраз з однієї області до другої. Ми бачимо, як все відбувалося, і це об'єднує. Так. Гра «Мапа України» – це українська розробка? Так, це українська розробка, і її виробники – це підприємці, які переселенці із Донбасу, вони створюють її, і її можна придбати. Вони в Константинівці проживають. Тобто будь-хто, кому сподобалася зараз ця гра, може її знайти? Ми її знайшли в Фейсбуці, там є їх сторіночка і можна її придбати. Ну і швиденько, ще у нас є одна хвилинка, розкажіть іще про ігри, які є у вас на локації. Розумію, що про них довго можна розповідати, але взагалі. Майданчик «Інтелектуальні ігри» дуже в нас такий активний, ми там працюємо разом і наживо. Ми витягуємо дітей із інтернетів, із гаджетів, тому що там починають смски, переписка, люди забувають, як спілкуватися. Повторюємо математику, розумову діяльність. Ми надихаємо їх спілкуватися і партнеритись, тому що на сьогодні модель «Я сам» не працює. Світ так швидко змінюється, і дякуючи нашому майданчику на фестивалі «З країни в Україну», люди знайомляться, обмінюються своїми якимись даними, і потім партнеряться навіть у майбутньому, кажуть, боже, ми шукали один одного. Тому ми використовуємо всі ресурси. Гра «Життєвий капітал», вона дозволяє прокачати не тільки про гроші, а про взаємовідносини. Гра «Лісові комерсанти» – це для діток 6-12 років. Це також розробки українських наших партнерів, громадська організація «Діловий клуб «Партнер». Вони виготовили цю гру. Український менжинаріум, шахи, шахмати. У нас є ще крокодил,
який, ну, він зазвичай всі часи його використовували, як по одній-дві людини, так і командна гра. І була ще крестики-нолики, але зараз вона наживо. Також вітер, раз наші крестики-нолики літають по всій площі. Дякую вам, пані Ларисо, супер. Мені здається, якщо буде хвилинка, між інтерв'ю обов'язково до вас прийду, хоча б встигнути скласти карту України, мапу України. І ми за Україну інтелектуальну, ну, а ті, хто дивляться нас зараз на Фейсбуці, обов'язково ставте лайк, пишіть коменти і обов'язково поділіться цим відео. А ми продовжуємо, і я передаю слово нашим колегам на інших майданчиках. Ми перебуваємо на фестивальному майданчику під назвою «Містечко майстрів». Різноманітні техніки вже спробували, і свічку робили, і фігурки різні малювали. От зараз майстриня Ольга Фесенко проводить майстер-клас із мальованок. Це така альтернативна писанка, можна сказати. Писанки пишуться перед Великоднем, їм надається сакральний сенс. І так само можна робити мальованку. Це такий, можливо, спрощений варіант, але зараз спробуємо і дізнаємось, може насправді це робити важко. От вже учасники доробляють свої мальованки, я щойно спробую. Пані Ольга, розкажіть, в чому особливість цієї техніки? Тобто ми використовуємо яйця, які пусті, так, і акриловими фарбами малюємо. Так, акриловими фарбами ми малюємо. Це дійсно є альтернатива писанки, тому що писанка – це тривалий такий процес, це написання воском, це фарбування, це зняття воску. А тут одразу ми можемо бачити результати своєї творчої праці. Бачите, ось жіночка прийшла, каже, я ніц не вмію малювати. А гляньте, які гарні вона такими лише дотиками пензлика вона намалювала гарні квіточки. Хочеться їй миру, злагоди, добра, тому що квітка може квітнути тільки тоді, коли світе сонечко і мирне небо над головою, коли немає розривів і не знищують природу, правда ж? Пані пише у нас, бачите, на здоров'я закладає собі такі жолуді і дуб, це сила, могутність, здоров'я. І, бачите, бажання бути у парі, в неї дві рибки там намальовані, це теж достаток, добробут, здоров'я і пара у неї. Дівчинка, он, бачите, як хоче бути щасливою, гарною, красивою. Тобто можна закладати самостійно, так? У ці вірзерунки, у ці малюночки можна закладати самостійно якісь сенси. Програму свого життя. Ага, так, навіть так. Бачите, яка вона гарна, красива. І така вона і буде, і життя в неї буде таке гарне і красиве. А скажіть, як давно ви навчились робити мальованки? Я навчилася у 98-му році, мене навчила дівчинка 8 років на фестивалі «Крокове коло», всеукраїнський фестиваль у Харкові проходив. І я вперше взагалі побачила такі і писанки, і такі мальованки. І я дуже вдячна тій дівчинці, яка вклала мені писачок і пензлик в руки, сказала, пані, у вас все вийде. Вірити, я продовжую це доносити до людей, до дітей, щоб вони доєднувалися до нашого коріння, щоб ми були могутньою нацією, тому що разом ми сила. Ну, чудові меседжі такі. Зараз я теж, напевно, спробую щось помалювати. Розкажіть, потрібен якийсь ескіз малювати чи одразу пензликом? Ні, тільки пензликом, тільки одразу ви те, що у вас на душі, те ви покладете в цю сферу. Бачите, це вона безкінечна, як наше неперервне життя. Все, що ви сюди закладете, це ваше сьогодення, теперішній час, сьогодення, це зв'язок із минулим, все рівно підсвідомо ви сюди його закладете, і ваше майбутнє. Так що я бажаю вам успіху, пані. Дякую, зараз буду пробувати робити сувенірну писанку. Фарби. У нас фарби тільки такі життєстверджуючі, світлі. Це колір землі, чорний або коричневий. Прошу вам інструменти. І, будь ласка, ви можете зробити
Ну, я щось можу дуже просте, да, намалювати? Звісно, звісно. Не обов'язково замальовувати всю. Це не обов'язково. Може бути мінімалізм, да? Якийсь. Вам серце і душа підкаже, що ви хочете. Угу. Незважаючи на те, які у вас бажання зараз, рука виведе все те, що треба. Не хвилюйтесь, у вас все вийде. Гляньте у пані, які гарні вийшли писанки. Вона тремтіла і казала, не можу все. Навіть ніколи не тримала в руках. Лише у школі заставляли малювати. Так? Так, так. А зараз дякуємо пані Ользі. Вона нас навчила. Відгук прошу. А. Так. Так, так. Дякуємо пані Ользі. Дякуємо організаторам. Так. Дякуємо організаторам цього заходу, бо це дуже приємно, коли приїжджають гості з других регіонів. У нас теж є свої фестивалі, День міста. Ви з Мелітополя? Ми польське ТВ, я представляю польське товариство. Так. Тобто, надзвичайно цікаво, тобто люди різних національностей можуть пізнати, да, таке мистецтво українське. Я вам хочу сказати, ви написали, все буде Україна. Ну так, да, це логотип ЮА Суспільного. Так, да. Так, продовжуємо так малювати, продовжуємо гуляти містечко майстрів. Ви? Ні, пані, ні, що ви? Ні-ні-ні, малюйте далі. Я прошу вас написати відгук. Гучніше та веселіше. Це буде, ви, мабуть, запитаєте, чому? А власне тому, що саме тут, у парку Перемоги, відбувається фестиваль «З країни в Україну», де Суспільний є генеральним інформаційним партнером. Так, доброго дня, друзі, все вірно. І саме на цій нашій виїзній студії ми приймаємо представників з різних локацій. До речі, на фестивалі їх представлено аж 17. Ми спілкуємося з гостями, спілкуємося про їхні локації. І саме зараз будемо спілкуватися із представниками локації флорболу. Таму Східір, голова правління Української федерації флорболу, та Анатолій Асєєв, керівник клубу МСК «Легенда» Мелітополь. І з ними ми поговоримо про цей вид спорту. Доброго вам дня. Розповідайте нам, що таке флорбол і чим його їсти. З клюшками. Ну, саме головне, я собою в студію взяв клюшку. Саме головне – це клюшка. І можна грати в різних форматах, де команди від спорту напоминають про хоккей, але без спеціального обмундирування, а обикновенна зальна обув і футбольна, гандбольна екіпіровка. І можна грати, як я сказав, в різних форматах. Ми тут граємо 2 на 2, 3 на 3. Можна грати 4 на 4. Коли грається чемпіонат України, ми граємо 5 на 5, плюс з воротарями. Ви сказали, що гра без спеціального спорядження. Все чому? Тобто немає ніякої загрози, що комусь десь м'ячем в голову потраплять? Ну, буває різне. Ну, оскільки у нас м'яч дуже легкий, пластмасовий, це не так больно, як, допустим, шайбой. І він травмоопасний, відносительно не травмоопасний, навіть якщо сравнювати з хоккеєм і з іншими видами спорту. І тому ігрокам не потрібна защита. Коли з воротарями граємо, у них є спеціальна защита, є шлем. Ну, опять-таки, не обов'язково грати з воротарями, особливо, коли діють такі презентації. Скільки максимально може брати участь у грі людей? Чемпіонат України граємо 5 на 5 плюс воротарі. І дуже швидко зміни. Оскільки дуже динамічний вид спорту, цей м'яч швидко передвигається і з атаки в нападення. Швидко все переключається. В команді одні чоловіки чи може бути і в поєднанні з дівчатами? Ну, на любительському рівні, на дитячому рівні, зовсім не проблема мікс команди. Дівчатки, мальчики, жінки, чоловіки. Коли граємо вже чемпіонат або міжнародні соревновання, тоді розділено чоловіки, жінки. Наскільки розвинений цей вид спорту в Україні? Я розумію, що в Мелітополі він непогано розвинений, а загалом в Україні? Ми
довольно долго говорили, что Мелитополь – это столица флорбола в Украине. Сейчас другие города тоже развиваются быстро, так что, если быть честной, у нас много начинает появляться центров флорбола. Но в Украине на данный момент есть 35 клубов. И на юге, и на востоке, и на западе, и в центре, и на севере. Так що розвивається? Я просто, Саша, ставив питання про те, наскільки розвивається флорбол в Україні. І Анатолій так усміхнувся. Тобто, напевно, все-таки є багато різних здобутків. Особливо у спортсменів з Мелітополя. Тому давайте поговоримо про це. Ну, Мелітополь, як говорив Томус, це дійсно столиця, багато років була. Тут у нас знаходиться зараз два клуби. Один из них, наверное, самый титулованный в Украине «Скала». Это «Скала». Да, у нас молодой клуб, буквально мы год как, скажем, зарегистрировались, и мы «СКА Легенда». Поэтому, да, было смешно, но очень много трофеев у «Скалы». Там действительно просто клуб, который многократный чемпион Украины и так далее. И саме тому, мабуть, в Мелітополі проводите всеукраинский турнир. Ну, не только. Сейчас турниры проводятся не только в Мелитополе и по всей Украине. То есть мы стараемся все-таки популяризировать, поэтому проводить его в разных частях нашей страны. Ну, да, пока что, я думаю, турниры проводятся в большинстве своем, даже в Запорожской области, но это не потому, что, допустим, здесь «Скала». У нас еще есть определенная такая проблема – это залы. Вот, это одна из основных. И хороших залов по Украине не так много. Один из них… Один, я считаю, один из лучших – это на моторе в Запорожье. Ну, поэтому, да, большинство турниров стараемся проводить в Запорожье. Потому что, в принципе, вся игра – это суто зальная игра. Это да, это только игра в зале, но это имеем в виду в формате чемпионата Украины. Если мы берем о любительском, то его можно проводить везде, и на площадках, и под открытым небом, и так далее. Сегодня на фестивале вы будете навчати гриле? Ну, здесь больше… Чи просто показывать, что існує такий вид спорту? Да, больше, что он есть, чтобы дети попробовали, посмотрели. Тобто Василина не зможе спробувати? Може. Може, конечно, може. Василина зможе спробувати, і Сашко зможе спробувати. Зможе, зможе. Він від цього відмовляється, ми його змусимо. Слухайте, ще хотіла запитати, зі скількох років взагалі приймаєте? На навчание. Да, я забыл сказать одну очень важную вещь, что флорбол очень доступный вид спорта, что во флорбол может играть в принципе кто угодно. Не имеет значения физические данные, возраст не имеет значения, девочки, мальчик не имеет значения. Поэтому флорбол очень доступен в этом плане. И я знаю, у нас с детского садика тренируют детей. Или дают хотя бы возможность поиграть. Це для них спеціально є меншого розміру клюшки, так? Так, так. Скільки взагалі спортсменів тренується у місцевому клубі «Легенда»? В клубі «Легенда», да? Так, багато взагалі? Ну, у нас где-то порядка 40-50 чоловік, це дівчатки, мальчики. То есть они готовятся к чемпионатам Украины, потому что мы принимаем практически каждый год участие. Ну, 2-3 команды у нас всегда есть. И одна взрослая команда. За кордон їздите? Просто зараз ми кажемо про Україну, про Запорізьку область, власне, про Мелітополь. А чи є такий вид спорту за кордоном і наскільки там рівень відповідає тому рівню, який в Україні? Мы сейчас сидим здесь, а «Скала Мелитополь», старшая команда мужская, они в Праге играют на один из самых больших турниров. Силы на снагу им и выиграть. Да, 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 играют. И в Европе флорбол в некоторых странах, как Швеция, Финляндия, Швейцария, Чехия, очень развит. Это один из топовых командных видов спорта. И наши команды регулярно едут на турниры, лагеря в разные точки, особенно Европы. И тоже... Ну, и сборные есть, и мы принимаем тоже международные соревнования. И... Актив... Вы сказали, что игра очень динамична, очень швидко все відбувається. Сколько взагалі триває игра? Ну, мы играем, есть, опять-таки, есть разные форматы. Есть 2 по 15, есть 2 по 20. На чемпионате мира играют 3 по 20. У нас только финалы и полуфиналы чемпионата Украины играем 3 по 20 в мужской категории. Но одна важная деталь, которую, я думаю, интересно знать, это что одна смена длится около 45 секунд
минута. 45 секунд. Потом смена, новые 5 игроков заходят. Це надто швидко. Дуже швидко. Я ж кажу, ти не зможеш зіграти в цю гру. Та, я взагалі дуже повільна. Не знаю, відмовлятися чи що мені робити. Можливо, спробувати все-таки, вже раз приїхали. Той, хто сьогодні у Мелітополі, до котрої години може до вас підійти і все це побачити? Ми тут будемо до 6 вечора. І якщо буде бажаючі, ми залишимося після 6 теж. І чи надаєте ви інвентар бажаючим, які хочуть пограти з вами? Так, у нас все тут є. Все тут є. Звісно, хотілося б допомогти більше людям зі сторони федерації. Але не можна забувати, що цей інвентар теж має ціну для нас. І тому ми допомагаємо, але не можемо всім допомогти. Питання про гроші. Скільки така клюшка стоїть і м'ячик? Якщо ось хтось після хочу сьогоднішнього нашого ефіру купити, захоче спробувати. Я скажу? Давай. Кажіть. Ну, ціна на клюшки різна, да, все залежить від рівня цієї клюшки. Да, ну, в середньому це десь, якщо ми беремо дитину, да, це від 500 до 2000. А, якщо це доросла? Ну, доросла где-то уже подороже будет, от 1,5 там, до 3, до 3,5. Есть, есть школьные комплекты, которые, я знаю, продают через одну организацию, Junior Z, с которой мы сотрудничаем. Там клюшки, если не ошибаюсь, около 400 гривен, длинные, взрослые. Тобто, хто забажає спробувати цей вид спорту, обов'язково знайде інвентар і зіграє. Да. І в багатьох клубах в Україні є для початку є інвентар. Що не можна купувати. Можна спробувати, посмотреть, понравиться, не нравится флорбол, ні, буду ходити, і тоді можна вже. Наскільки її вистачає? Клюшки надолго может хватить, если... Не, мячики — это есть определенная проблема, потому что они ломаются. Они пластиковые, они ломаются. Тем более, еще зависит от погоды. В зиму они ломаются чаще, або чем когда играете на улицах якомусь сусіду, не закидываете мячики? Не, мы не играем на улице, поэтому мы играем больше в залах. Поэтому соседям мяч не залетает. А клюшка долго может прожить, и год, и два, если правильно технічно його виконати. Знаєте, що хочу запитати? Дуже цікаво просто. Да. У вас просто така дуже динамічна, коротка гра, що мені цікаво, чи є там правила. І чи встигають спортсмени їх дотримуватися? І хто слідкує за цими правилами? У нас є судді. Ага. І, ну, саме... Ми хочемо, щоб наш вид спорту дійсно був швидкий. Поэтому правила такі, що не можна, допустим, бити по клюшкам, в отличие от хоккея, потому что это портит игру. Нельзя толкаться, нельзя клюшку, это важное правило, нельзя клюшку поднимать выше, чем колено, потому что это становится травмоопасно. Еще есть несколько правил, но вот эти основные, чтобы игра получилась. Есть у вас какие-то методы покарания, якщо спортсмени не дотримуються правил? Червона картка, як в футболі. В принципі, правила, вони похоже на правила хоккейные, удаление, и красные карточки, и двухминутные штрафы, когда игрок удаляется. То есть, в принципе, я должен сказать, у нас судьи в Украине, особенно, ну, наши топовые судьи, тоже очень хорошего уровня. Часто их вызывают на соревнования международные. И это, ну, я очень горжусь тем, что у нас хороший в целом судейство. Ще одне в мене таке цікаве питання, мене цікавить просто. Дівчина, я цікавий спортивні питання. Хто частіше до вас все-таки приходить, хлопці чи дівчата? І кому краще вдається грати в флорбол? Частіше хлопці, то хочеться, щоб були дівчата. Я би сказав, здесь, да, займається більше мальчика. Ну так воно, мабуть, є. Мальчики привлекають мальчика. Девочки привлекают девочек. Если в клубе создалась культура, что девочки занимаются, очень намного легче набирать новых. Я думаю, здесь есть тоже разница между девочками и мальчиками, в плане, что для мальчиков интересно, мне спорт интересно, а для девочек важно, чтобы был хороший коллектив тоже, чтобы друзья играли. Слушайте, ми просто виговорили вже час відведення на наше інтерв'ю. Мусимо продовжувати, бо треба вам ще показати дуже багато всього представленого на фестивалі. Ми нагадуємо, що ми спілкувалися із Тамузом Хідіром та Анатолієм Асєєвим. І ми переходимо до наступних локацій. Дякуємо нашим гостям, дякуємо, що до нас завітали. Дякую. Ну і дивимось далі.
Ми перебуваємо зараз на локації під назвою «Сучасна Україна». За моєю спиною зараз відбувається виставка роботів, також різноманітні технічні досягнення, цікаві, вітчизняні. І от поруч зі мною хлопці, які розкажуть, власне, про розробку в галузі робототехніки. Давайте дізнаємось. Будь ласка, представтесь. Я швед Кирилл, здравствуйте. Проживаю в городі Київ. Приїхав на фестиваль просвіщать, учить дітей, як програмувати, що таке програмувати, шукати таланти, виявляти потенціал. Это... Кирило, викладач школи, правильно? Так, школа робототехніки. Школи робототехніки. Ага. А ви координатор виставки, правильно? А власне, Максим Михайлик, координатор локації «Сучасна Україна». Тож, Максима, розкажіть, будь ласка, загалом, що представлено на цій локації? На цій локації у нас сьогодні представлені майстер-класи та презентації кількох, точніше, двох проєктів з Києва. Одна з них – це школа робототехніки «Дім роботів». Вони мають три майстер-класи з робототехніки, з керування дронами та із малювання 3D-ручками з пластику. І інша – це амонтаж, це про доповнену реальність та про створення 2D-анімації. А також місцеві різні винахідники зі сфери аграрного розвитку, зі сфери неформальної освіти, сучасних технологій в освіті, підприємництва, а також зі сфер, що стосуються екології і нових методів очищення, я би сказав так. Ну, тобто, моя роль була це зібрати цих людей, і щоб вони могли можливість поділитися своїми досягненнями, таким чином показати людям, як розвиваються інноваційні технології зараз. От досягнення робот, так, робототехніка. Розкажіть, будь ласка, що це у вас в руках, для чого, хто це розробив? Це розробила, це трохи спрощена версія італійської серії мікроконтролерів. Зроблена вона для дітей з чуть простішим підключенням, з чуть простішим програмуванням. Мікроконтролер – це що таке? Це чіп, який відіграє в роль в будь-якому роботі, роль мозку. Mm-hmm. Він віддає команди, можна на русском? Да. Производит, ну, математический обсчет, ну, выполняет алгоритмы. То есть, грубо говоря, это мозг нашего робота. Вот он находится вот в этой самой плате. Его суть, ну, почему этот робот, ну, идеален, наверное, ну, идеальный промежуточный, идеальный промежуточный вариант между от 7 лет до 11. Тобто це як іграшка, правильно? Ну, це робот-іграшка, чи яку функцію він виконує? Він сам по собі, он являється ігрушкою, но это програмуема ігрушка. Это ігрушка, которая как бы создана для того, чтобы проявить у ребенка интерес или обнаружить потенциал к программированию, к созданию, разработке, к электротехнике в общем. Тобто IT-сфера зараз популярна, так? Ви шукаєте юних, скажімо, програмістів потенційних, так? Хто зможе освоїти цю іграшку, да? Ми бачимо, ну, якщо ми бачимо в дитині потенціал, да, ми ищемо в основному тих, у кого виходить, кому цікаво, і допомагаємо їм достичь в этом каким-то результатом. Питаємося, як можна більше зробити цікавим процес обучення. І в этом нам дуже допомагають саме такі роботи, ведь ими легко управляти, їх легко собирати і їх легко програмувати. Вони, ну, они очень-очень-очень хорошо иллюстрируют суть программирования. Ребенок, ну, запрограммировал его и сразу видит результат своей программы на лицо. Робот выполняет функции. Программуем каким чином? На телефоне якось? Мы можем программировать его тремя методами. Через телефон, через планшет и через компьютер. Чуть-чуть они отличаются, но в основном мы можем делать это через телефон в визуальной среде разработки, чем-то похожей на язык программирования Scratch. От у вас в руках, я бачу, смартфон, тобто там заздалегідь встановлена програма, чи, ну, заздалегідь встановлена програма, яка йде від виробника цієї машинки для керування, для кодування, для взагалі покращення роботи робота. Ну, давайте продемонструємо, як це працює. Це найпростіший режим, ми просто їм керуємо. Mm-hmm. Ми задаємо йому траєкторію, і він динамічно рухається, змінюється. Також ми можемо здавати йому намальовану траєкторію, і він буде йти за нею. Також ми можемо закодувати його, він буде рухатися за певним алгоритмом. Він долає перешкоди, я бачу, але сподіваюся, це не напад на наш мікрофон.
Так, давайте продемонструємо на камеру, просто, на жаль, не видно через сонце, да? Але от тут є така лінія, яку ми вводимо, і це є шлях для машинки, який вона долає. Траєкторія так встановлена. Тобто майже як у відеогрі, да? Але тут є найголовніша функція цього робота – це кодування. Це об'єктне орієнтоване кодування. Дуже, дуже розумними людьми розроблене. Угу. Тому що воно виглядає ось так, якщо маємо змогу побачити. Чи. Поїдемо? Оп, давайте поїдемо. Оп. Секунду. Оп. Об'єктно орієнтована среда програмування. Що це означає? Чим вона відрізняється від звичайної? Тим, що тут немає циклів. Це нове покоління. Все построєно не на циклах, а на реакції на произошедші события. Тобто, грубо говоря, цей робот вже починає ложить основу для програмування систем реального времени. Если знаете, что это, в общем, идеальная игрушка, потому что вот существовал пробел между возрастах от 7 до 12 лет. Так как сам итальянский микроконтроллер, вот этот, который сейчас очень популярный, на котором сейчас делают все, он рассчитан на возрастную категорию чуть более взрослых где-то. Так как для этого требуется усидчивость, язык, который не визуальный, который надо учить, надо синтаксис и все остальное. И надо было как-то предложить детям какой-то альтернативный вариант подхода, событий. И мы решили сделать это с помощью подобных роботов. Он может модифицироваться множеством способов, потому что очень большое количество дополнительной электроники идет, дополнительных модулей, дополнительных датчиков. Он может стать отличным помощником, он вообще идет сам по себе в наборе как конструктор. То есть его можно сложить очень много вариаций разных. Все зависит от вашей фантазии, от того, как ви хочете його запрограмувати. Ви, можливо, пробували користуватись якось нестандартно цим роботом, щоб він вам там чашечку якусь так, з чаєм підвіз? Наливав він в чашечку воду, додавали ми до нього маніпулятор, і він виконував певні функції. Це якби мобільна рука така. Якщо дуже-дуже багато функціональний, тому що вона компанія-виробник, вона йде на зустріч своїм клієнтам і випускає все нові модулі, все нові датчики. Зараз на цьому роботі стандартна комплектація – це ультразвуковий датчик «Дальномір», який завдяки ультразвуковим хвилям визначає дальність до твердих об'єктів. Але це обладнання таке специфічне, да, професійне, тобто в широкому продажі його немає. Це для тих, хто навчається саме програмуванню. Воно є в широкому продажі, в мережі інтернет його безліч, велика кількість. І всі датчики дуже схожі на італійські мікроконтролери, але саме для цієї машинки треба від виробника придбати, тому що тут спрощена система підключення до плати, спрощена система портів, тому потрібно саме їх датчики, саме від них. Зрозуміло. Я, можливо, також спробую. Звісно. То я просто вводжу по екрану, і машинка рухається. Це один із режимів можливих. Якщо ви бажаєте покодити, то теж можна. Ну, це треба мати якісь попередні знання? Ні, це візуальна сліда розробки, тому в ній, вона дуже швидко осваивается. Якщо дитину цікаво, якщо він уділяє цьому час, то це дуже-дуже швидко дається. Так як там нету особих синтаксисів, він відсутствує. Ми управляємо машинка с помощью блоков информации. Такой определенный способ блок схемного программирования, если можно его так назвать. Зрозуміло, дуже цікаво. І ми видим, там підписано, кожен блок вже написано, що він делает, яку функцію виконує. Надо дати лише дитині понять общую систему, як работает алгоритм. Тобто дати йому осознать парадигму роботи програми. І далі він починає на цій почві, на базі, яку ми йому даємо, вже розвивати свої мислі, робити свої проекти, як-небудь заінтересовуватися. Розвиватися. І далі він йде на серйозні мікроконтролери, вже на самі італійські. Це надзвичайно цікаво. Я вам дякую за інтерв'ю, за таку презентацію. Дуже раді, що є такі вітчизняні виробники робототехніки.
Доброго дня ще раз усім, хто нас дивиться. Ми нагадуємо, що ми зараз у Мелітополі, де відбувається фестиваль з країни в Україну. Погода просто прекрасна. Особисто я дуже рада тут зараз бути. Саша, тобі як? Мені дуже приємно, що позаду нас фонтан і відчуття такої свіжості не лише від нього, але й від тієї атмосфери, що дійсно тут люди дуже позитивні, налаштовані на мега-програму і більшість вже починає готуватися до концерту, тому що молодь збирається, чекає, коли ж зірки почнуть виступати, хоча до зірок ще дуже далеко. Тут можна багато чого, окрім зірок, побачити. Багато локацій. Ми вже з багатьма цікавими гостями поспілкувалися, і враження позитивні. Слухайте, насправді гостей вже насправді було дуже багато, якщо ви нас дивитесь спочатку. А я думаю, що у нас дуже сумлінні телеглядачі і нас дивляться. То ми вже з багатьма гостями насправді поспілкувалися, і гості всі настільки різні, настільки класні, і так багато всього сподобалось. Такі різні інтерв'ю. На інтерв'ю, на жаль, дуже мало часу. Ми не встигаємо поставити всі питання, які нас цікавлять. Дуже багато всього сподобалось. Під час інтерв'ю я запам'ятала собі фразу. Ми спілкувалися із поетом Олегом Гончаренком. І мені так сподобалась його фраза, яку він сказав. Я навіть не встигла зробити йому комплімент щодо цієї фрази. Очі кольору козацького неба. Я не знаю насправді, що мав на увазі Олег і який це насправді колір. Тобі, Саша, як здається? Який це колір? Я хочу сказати, що це колір моїх очей. 100% блакитні очі. Тож, якщо ви хочете, щоб вони з'явились на ваших світлинах, можете встигнути завітати до парку Перемоги, зробити з нами селфі, або просто продовжуйте дивитися у соцмережі Facebook на наших офіційних сторінках UA Запоріжжя та UA Українське Радіо Запоріжжя. Ну, окрім того, ми обіцяємо, так, Василино, що рано чи пізно ви побачите багато сюжетів на телеканалі і навіть послухаєте деякі інтерв'ю на радіостанції Українського радіо Запоріжжя. Зараз повністю підтримую Сашу, каже чисту правду. Хочу ще нагадати вам про те, що у нас є сторінки в таких соціальних мережах, не лише у Фейсбук, а в нас є сторінки в Інстаграмі, до речі, де ми виставляємо різні селфі. Ми вже з Сашою сьогодні встигли населфитись, накидати фото. Там вже є фото нашої всієї редакторської творчої команди. Ми тут самого-самого раночку готуємо. Так, а виїхали, ми знаєте, ми їхали ж от у Запоріжжя, розумієте. От. Дуже багато людей насправді стараються тут, роблять фестиваль для нас і для вас. І ми дуже цьому раді. І я взагалі зранку була дуже сонна, важко було підійматися, але зараз я ні на секундочку не шкодую, що так рано прокидалася, їхала сюди, тому що тут нереально круто, народ, серйозно. Наш оператор тут теж дуже старається, біля нас тут бігає під сонечком, гріється. І я, до речі, вперше нашого оператора, завжди такого стриманого, серйозного, бачу таким веселим. А я хочу сказати, що ми відповідально відносимось до цього заходу, який відбувається у Мелітополі, оскільки Суспільний мовник є генеральним інформаційним партнером. Тож обов'язково заходьте на наш офіційний сайт zp.suspilne.media, побачите світлини, побачите звіт сьогоднішнього фестивалю. Ну і окрім того, і ще попереду багато чого цікавого. Тож, якщо ви саме зараз в Мелітополі, радимо з Василиною і з всією цією великою ордою позитивних людей прийти на це місце, до парку Перемоги, і відчути ту атмосферу, яку ми відчуваємо. І посвяткувати з нами, долучитись до нас. А ще, у нас функціонує телеграм-канал, де також публікуються останні новини Запоріжжя та області. Я впевнена, будуть новини із Мелітополя стосовно фестивалю. Що хочеться сказати? Хочеться сказати, що це фестиваль міжкультурний, який об'єднує в собі дуже багато культур, представників різних культур. Більше ста. На фестивалі функціонує 17 локацій, де представлені різноманітні заняття. Тут можна пограти в ігри, послухати, подивитися різні майстер-класи. Тут ми вже встигли, до речі, поспілкуватися із представниками флорболу, представниками... до речі, слухайте, яка музика, це просто щось нереальне. Сидіти. Як організатори казали, сьогодні буде
фолк-музика і рок-програма від багатьох популярних колективів і артистів шоу-бізнесу. Тому ніхто не запізниться слухати, навіть якщо ви не встигнете у білий день побачити цей фестиваль, я думаю, не менш драйвовим буде вечір, особливо з такою концертною програмою. Ну, ви ж самі чуєте уривки музики, які, я так розумію, будуть представлені ввечері, їх можна буде послухати, тому обов'язково приходьте. Купуйте квитки і ще встигнете приїхати до Мелітополя. Дорога, до речі, не завантажена, якщо так чесно говорити. Багато хто їде до моря, але чому б не завітати до Мелітополя, а потім поїхати далі відпочивати? Ну, слухайте, знаєте, нам, до речі, вже робили комплімент, що ми знаходимось у дуже хорошій локації. Навіть жартували, що це вчора ввечері спеціально для нас висадили тут всі ці троянди. І ми сидимо між трояндових кущів на дуже зручних пуфах, відпочиваємо з Сашою, ну і чекаємо наступних гостей. А ще попереду хто в нас буде? Ой, хто в нас буде? Ну, взагалі, хто в нас буде, це великий секрет, тому ми вам зараз розкажемо. І що? Ми хочемо, аби ви дивилися, аби вам було цікаво, і тому тримаємо інтригу. Без інтриг хотілося б ще раз нагадати тим, хто, можливо, тільки долучився до нашої мега-великої компанії, що Суспільне саме зараз знаходиться в Мелітополі. І саме зараз ви можете бачити онлайн-трансляцію у соцмережі Facebook. Від самого початку до самого завершення ми обов'язково тут будемо, стежитимо за всім, що відбувається. Ну і, можливо, ще залишимось на концерт, потанцюємо, а можливо, навіть і будемо співати. Як ти на це дивишся? Не знаю. Саша вже над тим задумується, значить точно знає. Ну, слухайте, ми вам тут дуже багато всього розповідаємо, а наші колеги дуже багато всього вам хочуть показати, познайомити вас з не менш цікавими особистостями, показати не менш цікаві локації, тому їм слово. А я нагадую, ми знаходимося у місті Мелітополь на фестивалі «З країни в Україну». І зараз поспілкуємося з Іваном Лісовенко з міста Києва. Він представляє локацію «Оригінальні ігри». Вітаю вас, Іване. Дякую вам теж. Іване, розкажіть, оригінальні ігри, чим вони оригінальні? Наскільки мені відомо, ви розповідали, що це традиційні ігри народів світу. Так. Оригінальні ігри тим, що вони нові для нашої країни, і головна достійність цих ігр, вони повністю інклюзивні. Тобто вони доступні і для людей з інвалідністю, і для маленьких дітей, і для дорослих, що дає право називати їх сімейними іграми. А наскільки я встиг побачити, вони ще і повністю екологічні? Так, вони виготовляються з деревини, що дає таку біоенергетику. І ми відходимо від іскусних матеріалів. Людство йде вперед такими самімільними кроками, а ми їх трошки задержуємо, кажемо, зверніть увагу на натуральні продукти, це деревина і так далі. Ви самі і виготовляєте ці ігри? Так, ми не тільки презентуємо і популяризуємо, але і виготовляємо їх. Трошки розкажіть, які ігри представлені, яких країн? У нас представлені ігри Латвії, США, Сполучених Штатів Америки, Канади, Франції, Нідерландів, Індії. І є українська ігра перша в нашій історії. Трохи про неї розкажіть. Ця ігра називається «Рибалка». Вона теж така, ну, досить нелегка, але доступна. Бачимо перед собою. Це такий... Так, у нас тут є сюрприз. Ми, власне, гру «Рибалка» з собою принесли. Покажемо зараз, як це робиться. Да, вона схожа на настоящу рибалку. Опускаємо одну кульку в воронку, а іншу треба закинути, щоб підняти воронку. Все як в настоящій рибалці. Дивіться, у вас клює, ви підсікаєте і зловили. Опускаєте, винімаєте кульку і продовжуєте. В конкурсах дається 1 хвилина. Який гравець за 1 хвилину найбільше спіймає рибу, хто і виграє. Є рекорд України за хвилину 21 раз. Ну, у вас це так легко виходить. Можна мені спробувати? Обов'язково. Так, а ну давайте спробуємо. Так, одну кульку ми опускаємо
сюди. Як це називається правильно ця штука? Ми закинули вудку. Просто закидуємо вудку і тепер... Ага, так. О, не, ну не так дуже й легко, як здається. Ну давайте ще спробуємо. Ну, на то вони ігри, щоб розвивати свою ловкість, сноровку. Ну, здається, до рекорду я сьогодні не дійду. 21 рибку не спіймаю, хоча б одну спіймати. Так, ну, я думаю, що ми ще попрактикуємося. Здавалося, дуже-дуже легко це робиться. Якась практика, я думаю, що в цьому дуже допомагає. Так, да, я вже не перший рік граю. Взагалі, я почав займатися цими іграми з 2003 року. Я навчався в Латвії, батько військовий. Там познайомився з національною ігрою Латвії, Новус морський більярд, і привіз в Україну. Україна – це моя родина. От. І потім гра почала обростати іншими іграми з інших країн. Тому у нас зараз час біля 15 ігр. Кажіть, гра «Рибалка», ви кажете, що це перша українська гра, яку розробили ви, так? Так, так. Саме так. Як прийшла ідея? Ну, коли зв'язан з іграми, то ідеї виникають дуже багато, особливо вночі, коли голову ламаєш, а щось таке придумати. Ну, взагалі, воно обідно, коли в інших країн є ігра, а в Україні немає. Ми працюємо в Україні, тому потрібні свої ігри. А взагалі ми запроваджуємо традицію, щоб такі ігри грали і в сім'ях, діти з дорослими. У нас такі такої традиції поки що нема, але така традиція розвита в інших країнах світу. Там проводяться змагання по цим іграм. Причому змагання не для професіональних спортсменів, а для пересічних людей. Те ж саме хотілося б і в Україні запроваджувати. Ну, наші глядачі, якщо ви знаєте якусь традиційну українську настільну гру, обов'язково звертайтеся до пана Івана і студія оригінальних ігор, розкажіть йому про неї, він її втілить у реальність. А тепер трошки два слова розкажіть про те, як виникла ваша співпраця з фестивалем «З країни в Україну». Мене пригласили, запросили на академію для активних людей, які приїздили з різних малих міст України для того, щоб навчитися організації фестивалю. Я презентував, всім подобалось і всі хотіли запросити мене до себе на фестиваль. І я вийшов на організатора цього фестивалю і кажу, нащо мене буде кожне місто запрошувати, давайте я з вами буду їздити. Він згодився, і ми отак їздимо. Вже Мелітополь – це п'яте місто фестивалю нашого. Взагалі буде 18 міст, де такі розваги просто необхідні для людей, тому що вони не розбаловані великими розважальними центрами, такими як в крупних городах, як в містах Київ, Дніпро там і так далі. Дуже вам дякую, пане Іване, це просто супер. Я ще піду попрактикуюся з вами у рибальці, а я нагадую, UA Запоріжжя знаходиться у Мелітополі. І ще дещо цікаве у нас для вас є, і не переключайтеся, дивіться, я передаю слово своїм колегам. У артистів вже розпочався саундчек, а ось у нас продовжується ефір, який пов'язаний з сьогоднішнім заходом, який відбувається у Мелітополі. Я натякаю на фестиваль «З країни в Україну». Василина тут зазначала, що вона не хоче ніяких інтриг і не буде зазначати, хто ще до нас завітає з гостей. Тому не будеш без інтриг, мабуть, представляти нашого гостя. Тому буду вам розповідати. Справа в тому, що ми дуже хотіли поспілкуватися з представником, який знає багато про роботів. З ним вже спілкувалася наша кореспондентка Настя. Настя з ним спілкувалася, а ми з ним не спілкувалися, а дуже хочемо, бо маємо дуже багато запитань. Тож виправляємо цю помилку і будемо розпочинати. Отож, вітаємо у нашій виїзній студії Кирила Шведа, тренера з робототехніки компанії «Сім роботів». Доброго вам дня!
Добрий день. Будемо з вами спілкуватися про робототехніку загалом. І конкретно будемо з вами спілкуватися про роботів, наприклад, тих, які ви нам принесли. Але це трошки згодом. Давайте спочатку поговоримо взагалі про робототехніку. Роботи захоплять світ. Напевно, ніколи, тому що є три основні закони робототехніки, від яких відштовхуються абсолютно усі, хто займається нею. І другий з них, і перший з них каже, що машина не може ні нашкодити людині, проявляти свою волю, якщо це завадить або може нашкодити людині. Слухайте, бачите, тут є просто така суперечність. Робот не може зашкодити людині, але робот мусить захищати людину у разі якоїсь небезпеки. А якщо небезпека загрожує людині від іншої людини? Це буде залежати від алгоритму. Робот – це послідовність певних алгоритмів. Це, можливо, на російській мові буде, звичайно, так? Звичайно. Це послідовність определенних алгоритмів дій. Як ви їх заложите, так вони будуть їх виконувати. Якщо робот буде способен аналізувати визуальный ряд, который перед ним предстоит, то он может оценить, что этот человек является как бы антагонистом, злым, плохим, а этот человек хорошим, и отреагировать соответственно. Вряд ли робот сможет, конечно, если дать ему возможности, то сможет и убить даже, конечно, но вряд ли будут таких роботов делать, ведь это не... Что эти роботы делают? Наши роботы обучающие. Вообще, именно как мы даем робототехнику, мы разделяем ее по возрасту на 6 подразделений. 3 из них для маленьких детей. Это нейронная робототехника для самых маленьких. Это мы даем очень сложные платы в красивой обертке с очень легким описанием. Мы пытаемся объяснить основные термины робототехники, основные принципы работы физических законов и вообще как электротехнических соединений, допустим, как работает потенциометр, что такое резистор, как работает вообще электрическая цепь. После этого у нас идет робомейкерство, это на семействе микроконтроллеров Arduino. Мы учим чуть деток постарше, и мы разработали свою линейку роботов, робомонстр и роботроль. Чтобы детям было практиковаться в практической сборке каких-то роботов. Учим на Arduino, хотя вот именно по возможности Arduino они практически безграничны в данный момент. Третье подразделение – это робоинжиниринг. Это именно такие наши роботы, M-боты. Это да. Они чуть-чуть для постаршей группы детей. Дальше у нас есть два взрослых направления робототехники. Это STEM и системы умного дома. И тоже Arduino. И вот от этого отталкиваясь, мы делим людей на возрастные группы, на, возможно, по потенциалу, по возможностям, и даем тот материал, который им подходит. Так, ми дуже орієнтуємося. З дитячих садків. Нейронна робототехніка починається з 4 років, ми вже можемо давати їм пояснювати. Діти при бажанні, якщо ми вже з 4 років можемо виявляти в них потенціал. Були такі діти, які в 5 років вже мали представлення тим, що таке об'єктно-орієнтоване програмування, як воно відбувається. Ми намагаємося як можна раніше побачити потенціал і почати його розвивати, давати, заохочувати всіми можливими методами. Так, у нас у Запоріжжі, до речі, є технічні студії, школи, де дітей навчають за допомогою робото-моделювання. Тобто їх вчать математиці таким способом. Так, можливо. Але саме в нашій групі математику ми починаємо десь з групи, які вже робоінженіринг з нашими ботами, робомейкерство, бо сімейство Arduino, вона вже програмується на C-подобній мові. Це вже для великих, для розумних дітей, які прийшли. Тому ми взагалі орієнтуємося не так на математику, бо це може відхилити дітей від, загубити інтерес. Ми намагаємося в найбільш інтерактивній, цікавій формі дати їм основні принципи фізики,
та саме електротехніки. Як відбувається з'єднання між, як іде електричний струм, з'єднання між елементами електричного кола? Слухайте, у нас тут залишилося буквально 40 секунд десь. У нас є робот, який ні наша кореспондентка, ні ми ще не бачили. І дуже хочемо дізнатися, як він працює і для чого він. Я б навіть продемонстрував. Оцей червоненький. Синенький вже Настя продемонструвала. Це дрон. Це найзвичайніший дрон, але якщо ми бажаємо, ми таке робили з нашими дітьми на курсах, ми програмували їх для того, щоб ми могли алгоритмічно контролювати його. Наприклад, щоб він літав за людиною. З камерою, можливо. Можливо, так. Щоб він був автоматизований, щоб він міг приймати деякі рішення самостійно. Це відрізняє робота від звичайного механізму. Це те, що він може приймати рішення, залежачи від сложившихся обстоятельств. Тобто він вже способен аналізувати, способен к аналізу. Я зрозуміла, слухайте. Є, звісно, ще питання, але мусимо продовжувати, мусимо висвітлювати ще інші локації. Дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас, з вами поспілкувалися. Настя, ми поспілкувалися теж з Кирилом, тепер знаємо дуже багато усього і побачили нового робота, отак. Ми дякуємо ще раз нашому гостеві, продовжуємо вам показувати інші локації фестивалю «З країни в Україну», тому продовжуємо. Друзі, фестиваль «З країни в Україну» доволі цікавий і дуже пізнавальний. Ми в цьому впевнились, мандруючи від однієї локації до іншої. От зараз перебуваємо біля майданчика, який називається «Охорона здоров'я». І тут майбутні лікарі, ті, хто навчаються, зараз навчають інших дуже корисним знанням. От давайте підійдемо поближче, подивимось. От тут є пазл, можна підтягнути і свої знання англійської, складаючи це. І для дітей, і для дорослих, наскільки я розумію, зараз дізнаємось у волонтерки з фестивалю. Доброго дня, будь ласка, назвіться. Доброго дня, мене звати Давигара Лілія, я лікар-інтерн другого року зі спеціальності анестезіологія інтенсивна терапія. Мене запросили поволонтерити трошки, показати серцево-легеневу реанімацію далі, а це у нас кілька локацій, це більше пазл для дорослих і підлітки від дітей від 5 до 12 років. В чому особливість? Бо він двосторонній. На одній стороні розташовуються кістки, на другій вся система кровоносна, всіх органів і систем. Ось тут кровоносна система, так, да, зараз. Давайте складемо ті, що не вистачає, ці частинки. Це що в нас? Це в нас кровоносна система кінцівок верхніх, це кровоносна система мозку. На іншому боці якраз будуть кістки. Ага. От. Зрозуміло, дуже цікаво. Не впевнена, що я би зі всім впоралась, але треба вивчати. І от зараз юний відвідувач цієї виставки вже спробує щось зібрати з кісток, наскільки я розумію. Привіт! Привіт. Привіт. Як тебе звуть? Богдан. Богдане, а що ти робиш? Я робить чоловіка. Ага. Тіло людини робить Богдан. Розкажіть, будь ласка, Лілія, детальніше про цей пазл, цю частину. Це пазл для більш юних відвідувачів. Можна складати кілька систем, кістки, дівчинку, хлопчика, м'язову систему, систему органів. Він взагалі-то для більш-менших дітей, вони справляються з цим просто відмінно, їм дуже подобається. А це ще один пазл, він також більш пізнавальний, тут знаходяться всі органи, і також можна скласти, але тут дівчинку і хлопчика. Але тут треба ще й вміти читати, обов'язково, оскільки тут пазл нікуди більше не стане, окрім там, де написано його місце.
зрозуміло, теж дуже цікаво. І переходимо тут взагалі щось таке неймовірне. Тут, наскільки я бачу, справжні хірургічні шви. Друзі, якщо ви хотіли би спробувати себе у ролі лікаря і зашити умовно щось на тілі людини, ось можна спробувати. Так, це штучна шкіра. Тут можна спробувати пошити справжні хірургічні шви, накласти. А це такі муляжі, яким користуються студенти-медики. От ними тут можна спробувати зав'язати хірургічні вузли. Є кілька моментів, і ми розповідаємо про них. Ну, я думаю, що це цікаво дізнатися. Давайте подивимось на хірургічні вузли. Будь ласка, розкажіть трошки детальніше нам. Дивіться, це є... Ладно. Тобто це на тілі людини використовуються такі вузли? Так. Тобто це просто тренувальний муляж для студентів, ну, використовується, можна для діток, але більш старших. От. Є хірургічні вузли, от. Є ось так зав'язуються. Є подвійний хірургічний вузол, є морські вузли, які також використовуються при хірургічних втручаннях. Да, виявляється, в хірургії також є такі незвичайні вузли. А покажіть, будь ласка, як користуватись штучною шкірою. Так, дивіться, в нас є атравматична голка, яка використовується справжня, яка використовується для швів на кишківнику. От, і пінцет. І пінцет. Голку ми тримаємо голкотримачем, трошки зачіпляємо шкіру, проводимо. От. Можна на голкотримачі, можна так зав'язувати. Ось. Дуже цікаво. Так, давайте спробуємо. Журналіст змінює професію на кілька хвилин. Давайте. Побачимо, чи в мене вийде. Там новий наборчик. Просто вже підірвалась нитка. Страшно тримати. Ось кінчик нитки має бути у вас в цій самій раці. Спробуйте краще отут замок, бо його треба трошечки отак уверх, бо ви не відкриється. Ось в мене не виходить. Ні, однією рукою. Так. Ага, я зробила двома. Ага. Защелкніть, щоб не випала голка. Все? Все, можете не тримати, воно тримається само. Угу. От. І спробуйте, мабуть, отут краще. Отут. Зараз. Давайте, покажу. Ось так. Угу. Якщо на праву руку, краще ось так його тримати. Значить, треба зачепити. Ага. Так. І так. І тепер відпускайте оцим голкотримачем. Насправді дуже важко. Я не знаю, як лікарі це роблять. Дуже швидко але це вчать. Але треба мати м'язи, напевно. Давайте я зроблю. Ось. І далі витягаєте голку. Ага. І зав'язуєте вузол. Це на голкотримачі вузол. Ага. Ну так, да, дійсно, дуже така робота майже ювелірна. Так, цікаво спробувати. Давайте підемо далі. Тут ще є один майстер-клас, так? Це з... Розкажіть зараз. Розкажіть, що в нас тут? Дивіться, в нас є тут два манекени. Один, який також можна продихувати. Справді, і піднімається грудна клітина. Це ось той манекен. Він називається «Анна». Це дуже довга історія, чому так, але так прийнято в реаніматології. Це в яких випадках, що ми робимо? Тобто штучне дихання, да, масаж серця? Це у випадку клінічної смерті. Тобто, коли ви йдете, людину бачите без свідомості, без кровообігу і без дихання, це стан клінічної смерті. І серцево-легенева реанімація є єдиним засобом, яким можна цій людині допомогти до приїзду швидкої. Тобто в такій ігровій формі можна спробувати справді навчитись надавати першу допомогу невідкладно. Зараз я спробую.
підходити до людини, ви маєте впевнитися у власній безпеці, оскільки 2-3 то занадто буде. От. Якщо вам нічого не загрожує, немає поряд дротів, немає поряд гострих предметів, це добре. Ви підходите до людини. Краще так, з головного кінця, щоб вас трошечки не вдарили ненароком. От. Підходите, трясете за плечі і кажете, як вас звати, з вами все в порядку. Якщо людина не реагує, це значить, що в неї немає свідомості. Другий пункт – це перевірка дихання. Кладете одну руку на лоба, іншу – ось тут на підборідді є ямка. Піднімаєте, берете за цю ямку, піднімаєте, виводите щелепу вверх. Це щоб звільнити дихальні шляхи. Щокою наближаєтеся до рота. І є такий прийом «чую, бачу, відчуваю». Чую дихання, воно може бути агональне або шипляче таке. Відчуваю на щоці дихання і бачу рухи грудної клітки. За 10 секунд ви повинні оцінити, чи є рухи взагалі, чи ні. Ось так. Наклонилися, подивилися, 10 секунд. От, якщо немає, якщо хтось є поряд, ви їм кажете, дзвоніть в швидку, вони повинні назвати місце, кількість постраждалих, що сталося. Тобто людина без свідомості, без кровообігу, без дихання. Назвати свої дані, прізвище, ім'я по батькові, і ви кажете, я починаю серцево-легеневу реанімацію. І давайте спробуємо тепер зробити так. Це ви на одному манекені, а я буду повторювати, намагатися. Так. Дивіться, є міжсоскова лінія, так проще, простіше. Може, в одному манекені, а я вам показую. От. По міжсосковій лінії основою долоні ви кладете на грудину. І робите замок. Права, ліва рука, неважливо, якою вам краще. Робите замок і тільки основою долоні ви на грудині. І продавлюєте у дорослих на 5-6 см. Це спічечний коробок. На 5-6 см 100-120 натискань у хвилину. Значить, отак, замочок і натискаємо. Руки прямі обов'язково. Прямі. Ви під 90 градусів відносно тіла людини. Отак. На 5-6, там упорчик є. Я сильно чи навпаки? Це правильно. 120 так. У хвилину або під ритм пісні «Stayin' Alive». Це дійсно правда. Нічого собі. Так. Якщо у вас воно в голові крутиться, то вам буде простіше. Після 30 натискань потрібно знову так зробити. І в нас є такі клапани. Ми роздаємо і показуємо. От. Щоб не заразитися, бо ви не знаєте цієї людини, що в неї там таке. Є такі клапани без зворотнього відтоку. От, ви кладете, затискаєте ніс, знову виводите щелепу і робите вдих. Тільки дуже-дуже треба плотно прижатися до губ, тому що повітря буде виходити. 30 натискань, 2 вдохи. 30 натискань, 2 вдохи. Такі спеціальні клапани можна придбати в аптеці для своєї аптечки, можливо, чи це специфічні якісь? На жаль, зараз, чесно кажучи, я не бачила таких клапанів. Вони є за кордоном майже всюди. У нас їх можна, здається, взяти тільки в організаціях, які спеціалізуються. Да. Але в екстремальних ситуаціях можна використовувати якісь підручні засоби так. Для власного захисту, якусь серветку чи щось таке, тканини, можливо, щось? Можна взяти хустинку, можна взяти серветку, якщо ви довіряєте. За деякими протоколами зараз можна цього не робити, але кисню у крові вистачить на близько 2-2,5 хвилини. І все одно потім прийдеться дихати бо за людину. Бо цього не вистачить, просто поки приїде швидка. От. Критерії ефективності. Відкриває очі, починає рухатися, звужується зіниця. З
З'являється пульс на сонній артерії. Зрозуміло, дуже цікаво, дуже пізнавально. Давайте тепер перейдемо, подивимось, як там справи у малюків, які, власне, досліджують пазли, вивчають ці органи людини. Ось кістки, пазл з кістками зараз. Вже кілька разів його складали і розкладали, саме ця дитина. Дуже швидко дітки орієнтуються, оскільки частин небагато. От, і вони, ну, більш специфічні за вигинами. От, можна використати трошки інші, де шкіра, м'язи або інші органи. Дуже вам дякую за такі цікаві знання. Отак от в ігровій формі можна, виявляється, засвоювати такі корисні навички для життя, для екстремальних ситуацій, які, ну, нехай вони ніколи не трапляються, але все ж вони нам необхідні і корисні. От, власне, так виглядають локації фестивалю. Весело, пізнавально, цікаво. Продовжуються майстер-класи, тут продовжується збирання пазлів. І ми йдемо гуляти далі. Друзі, для нас це, звісно, величезна подія сьогодні бути тут, але для вас... Від нас є дві чудових новини. Хоча ні, одна погана, інша хороша. З якої розпочнемо? Я думаю, що починати треба спочатку з поганої, тому що закінчиться вона хорошою і всіх буде хороший настрій. Давай. З посмішкою я буду казати, друзі, що ми на цьому будемо з вами прощатися. Відеотрансляція буде завершуватися. Вона добігає до свого логічного завершення. Але щодо гарної новини, то фестиваль «З країни до України» продовжується в місті Мелітополь, де Суспільне є генеральним інформаційним спонсором. Ну, що хочеться ще сказати, слідкуйте обов'язково за нами у соцмережах Facebook, де буде збережена пряма трансляція, ви зможете її переглянути, подивитися, як відбувався фестиваль. Також не забувайте про нашу сторінку в Instagram, де ми публікуємо фото різні, викладаємо сторіс, і будуть там фото з нашими гостями, з якими ми сьогодні спілкувалися. Ще у нас функціонує телеграм-канал, де публікуються останні новини Запоріжжя та області, і де будуть новини також про сьогоднішній фестиваль. Ну і що ще хочеться сказати? Хочеться сказати, що погода сприяє просто хорошому настрою. Музика така, що я просто вже танцюю, сидячи в кріслі, і ми обов'язково зараз продовжимо фестивалити, як то кажуть, будемо веселитись, танцювати, пити лимонад, за яким я спостерігаю тут пів просто нашого ефіру. Друзі, от. Свято, а точніше фестиваль продовжується, тож мерщій сюди до парку Перемоги. Приходьте до нас, ми вже не будемо в ефірі, але ми будемо десь тут, тому зустрічаєте нас, підходьте, будемо знайомитися, селфітись. Будемо святкувати разом, приходьте. Ну що ж, якщо ви дивитеся нас на Фейсбуці, то у вас є можливість навіть після завершення цієї трансляції поширити її, прокоментувати, обов'язково поставити лайк. Поширити вона залишиться у Фейсбуці навічно, її можна буде передивитися у будь-який момент. І ваші друзі обов'язково також зможуть її подивитися. А я нагадую, що сьогодні UA Запоріжжя були на фестивалі «З країни в Україну» у місті Мелітополь Запорізької області. І вже завтра цей фестиваль помандрує у якесь інше місто. Всього 18 міст заплановано в цьому році, в серпні, відвідає цей фестиваль «З країни в Україну». І розкаже багато чого цікавого мешканцям України про нашу країну, про те, які народи в ній живуть, що цікавого вигадала наша IT-сфера, сфера ігор настільних, будь-яких там інших, спортивні ігри, книжкові літературні новинки. Тут презентується кіномайданчик і про
про все це сьогодні протягом 3 годин ми намагалися вам розказати якнайдокладніше. Ну, а ми дякуємо організаторам фестивалю «З країни в Україну», великій команді UA Запоріжжя та Українського радіо Запоріжжя, яка працювала сьогодні тут на цьому фестивалі. І, звісно, вам, наші любі глядачі, залишайтеся із телеканалом UA Запоріжжя. Ну, а ми прощаємося з вами. Па-па!